Триває наш інформаційно-аналітичний ефір. Для вас у студії працюють Віталій Школьний та Яся Лепка. І протягом наступних ефірних годин ми з вами будемо розбиратися із найцікавішими темами, які відбуваються в Україні та світі. Про головні події та явища. Починаємо ось із чого. Китай допомагає Росії зброєю для війни проти України. І лише робить вигляд, що стримує Москву від агресії. Це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Міністра цитує видання «Індепендент». Шапс стверджує, що американська і британська військова розвідки мають докази того, що допомога у вигляді летальної зброї вже надходить або буде надходити із Китаю в Росію. З нами в студії Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Анатолій, вітаємо у нашій студії. Поговоримо з вами про це детальніше. Почнемо із того, як слід оцінювати цю заяву? Чи є вже якісь докази, або чи є інсайдерська інформація всередині України про те, що Росія вже застосовувала, або щось отримує з Китаю, те, що зветься летальним, те, що стріляє, наприклад? Ну, летальне – це ж зброя те, що вражає і вбиває. Тому, насправді, я би зазначив, що якщо у американської або британської розвідки є така інформація, то, безумовно, вони володіють якимось фактором. Щоправда, ці фактори поки що вони не озвучують. Але якщо казати про взагалі китайський ВПК в цілому, так, вони доволі розвинуті. Але треба не забувати, що більшість китайського ВПК – це те, що було взято свого часу у Радянського Союзу, модернізовано і використовується. Ті ж самі літаки стратегічної авіації, там Ту-16, вони там, ми її зробили по ліцензії свій літак і експлуатують його. І це єдиний літак стратегічної авіації, який має Китай. До речі, Китай дуже хотів отримати деякі можливості щодо будівництва таких літаків, як Ту-160, Ту-22М3, але в нього не вийшло цього. І я думаю, що запорука успіху тому, що вони не змогли отримати такі літаки, це наслідки того, що Росія свого часу втратила велику кількість робочо-конструкторської документації на такі літаки. І Росія, ми бачимо, зараз вона їх не будує, вона їх таки може модернізувати. Тому, знов-таки, я більше склоняюсь до того, що якщо ми кажемо про Китай, який допомагає Росії, то це Китай допомагає Росії обходити санкції. І насправді, ота велика кількість різноманітних іноземних компонентів, які знаходяться в ракетах, в озброєнні російському, оце, мабуть, ця сама летальна зброя, якою Китай допомагає Росії. Тому що ми бачимо, що все ж таки вони допомагають обходити санкції через там купу різних компаній. І зрозуміло, що з огляду на те, що товарообіг між країнами збільшився, то це показує на те, що Китай допомагає. Тобто, на вашу думку, йдеться все ж таки саме про товари подвійного призначення, про верстати, про чіпи, які постачає Китай Росії, наскільки ми знаємо, і все ж таки на постачання летальної зброї, там дронів чи ракет, як таких, Китай не зважувався. Ракет, ми кажемо про ракети балістичні, крилаті ракети, або, наприклад, якісь там навіть снаряди. В будь-якому випадку ми все побачимо одразу ж, що це китайське. Тому що як корейське застосування корейських ракет ми побачили одразу ж. Застосування шахедів ми побачили одразу ж. Тому ми кажемо про те, що, скоріш за все, те, що може надходити, це стосується систем безпілотних, систем РЕБА, знов-таки обхід санкцій для отримання там високотехнологічних елементів. Тому я не бачу, наприклад, там, щоб були постачання балістичних ракет. Можливо, є домовленість, але ми розуміємо, який це буде резонанс. І тут треба вже буде казати, ну, зрозуміло, що треба було, як то кажуть, бити в набат після корейських ракет, а може краще було після шахедів іранських. Але ну, це суттєво змінить ситуацію, тому що якщо ми кажемо про Іран або про Корею, то це країни під глибоким, великою кількістю санкцій. Китай – це країна, яка полюбляє більше економічні війни, ніж фізичні. Тому, скоріш за все, ми кажемо про те, що тут, мабуть, оцей товарообмін, який допомагає їм, там, ну, давайте будемо відверті, ті ж самі FPV, ті ж самі Мавіки, вони теж отримують з Китаю, Росія, і використовує їх на полі бою. І зрозуміло, що коли вони отримують той самий FPV-дрон, на нього вішують якесь знаряддя вибухове, то це вже літальна зброя. А від кого отримують? От важливо, коли ми говоримо про ракети північнокорейські, там зрозуміло, що це є складова держави.
А коли говорити про ці постачання Китаю, це ряд китайських компаній? Це вже складова Міністерства оборони Китайської Народної Республіки? Ну, знов-таки, з огляду на те, як працює Китай, то Китай же ж напряму не може продавати ані Україна, ані Росії. Тому я думаю, що теж продають через якісь там компанії, через якісь країни. Знаходять, ну і знов-таки, давайте повернемося до того, що у Росії сумісний кордон з Китаєм, тому це не є проблемою великою, там, наприклад, щось передавати. Як було з Іраном, коли він, ой, з Кореєю, коли він там, потяг знарядів відправив озброєння. Чи розуміємо ми, що до яких саме видів озброєнь може бути найбільш плідна співпраця Росії з Китаєм? Інакше кажучи, що може запропонувати Китай зі свого ВПК, наскільки потужний ВПК і технології вони можуть пропонувати Путіну, щоб співпрацювати? От насправді, коли Путін відвідував всі у Китаї не так давно, мене насторожив той момент, що він відвідував один з технічних університетів, де якраз таки і ведуться розробки і щодо ракетної програми в тому числі. Чи йшлося, можливо, про якусь співпрацю більш серйозно, ніж просто постачання оцих товарів подвійного призначення. Там і додам до твоєї історії, ось це відео, про котре ти розповідаєш, Путін був у місці, де безпілотні наземні системи були, зокрема, роботизовані. Ну, давайте повернемось до того, що насправді більшість компонентів безпілотних систем зараз випускаються в Китаї. І, безумовно, Китай користується цією війною для того, щоб наповнити свій бюджет, тому що вони продають по обидві сторони. Тому, насправді, якщо ми кажемо про... Я би не казав, наприклад, що Китай може запропонувати. Китай, насправді, дуже велика кількість і літаки, і балістичні ракети. Але Росія наразі потребує здебільшого балістичних ракет. Тому що ми бачимо зміну тактики з боку росіян. І вони активно використовують на прифронтовій прикордонній зоні балістичні ракети. І це те, що вони їм потрібно. І ми бачимо, що вони, наприклад, і Корею підключили для цього, щоб отримувати ці балістичні ракети. Тому, насправді, я би казав про балістичні ракети. Але я чомусь впевнений, що Китай не пійде на такий крок. Тому що ми розуміємо, що Китай піде на такий крок, то тут вже буде глобальна ситуація, коли будемо казати про глобальну війну. Я би хотів зупинитися ще на авіаційній компоненті, яку ви піднімали на початку нашої розмови. А що, власне, Китаю потрібно від Росії? Так же не можна допомагати, бо допомагається. Це західний світ так влаштований, але Китай так не працює. Що потрібно Китаю? От я чув таку історію про те, що Китай здатний виробляти все, що завгодно, але досі не вміє виробляти гелікоптери, наприклад, або гелікоптери важкої підйомності. Він не може виробляти певний перелік двигунів, тому Китай був зацікавлений в купівлі мотросічі. Тому насправді, якщо ми кажемо про позицію Китаю, коли у них теплі відносини з Росією, чому вони не могли, наприклад, співпрацювати з пермськими моторами, а вони пішли до мотросічі. Насправді, мотросіч краще виробляла свого часу, навіть в Радянському Союзі рахували, що ті двигуни, які випускала мотросіч або розробляв Івченко Прогрес, вони були набагато краще, ніж ті, що випускались на іншій території Радянського Союзу. Тому, знов-таки, Китай закуповував свого часу літаки Сухого, але, безумовно, вони розробили і свої винищувачі. Тому, якщо ми кажемо про Китай, що він може отримати від Росії, я думаю, що тут ми кажемо більше про сирйову базу, на мою думку, тому що ми знов-таки повертаючись до того, що щось з високотехнологічних розробок від Росії йому складно отримати, тому що у Росії нема таких високотехнологічних розробок. Тому що навіть всі сучасні російські літаки комплектуються здебільшого західними компонентами, які там можуть показувати. О, до речі, а Китай ці... може допомогти компонентами саме російській авіації? Вони можуть допомогти компонентами саме російської авіації. Але ці компоненти не будуть такими якісними, наприклад, як компоненти, які б випускались в країнах, там, наприклад, співдружними з Сполученими Штатами. Тому що ці компоненти не будуть виконувати ті задачі, які передбачають роботу в літаку, наприклад. Ми бачили, що є проблематика в певних питаннях з авіоніки, коли почали дещо вони там міняти. І почалась проблематика з цими літаками. Тому, насправді, я більш ніж впевнений, що Китаю потрібно від Росії сирйова, тому що вони ж там і розмовляють щодо там оренди деяких територій і так далі.
Коли говорити ось про цю постачання компонентів, йдеться про літаки бойові чи йдеться і про цивільну авіацію? Ну, в Росії проблематика як з бойовими, так і з цивільною авіацією, тому що насправді ми бачимо, що у них повна зупинка виробництва російських цивільних літаків. І якщо ми кажемо, наприклад, там спробу будівництва тих самих сухої супержети, МС-21, то вони повністю зупинилися, а вони зараз намагаються відновити спроможності щодо випуску літаків Ту-214 або Ту-204. Це літак, який ще розроблявся в 80-х роках минулого століття. Тому тут слід зазначити, що вони обіцяли, Путін обіцяв свого часу там велику кількість літаків, але з 18-го року, якщо не помиляюсь, то вони там побудували щось там близько 4 літаків цивільної авіації. Ну і, звісно, проблематика двигуни, знов-таки, і електронна компонентна база. Так само відбувається і з тактичною авіацією. Тому що, якщо ми кажемо про графік будівлі літаків росіянами, то значний зріст був до 18-го року, коли вони дозволялися випускати там по 30, по 16 літаків там, і Су-30, і Су-34, і Су-35. То після 18-го року почався такий дуже потужний спад, тому що не було, почали працювати перші санкції, вони ще не налаштувалися їх обходити. Ну і, звісно, до 20-го року ми зараз бачимо, що Росія практично там за рік випускає не більше 5 літаків тактично, для тактичної авіації. І це ми кажемо не про те, що вона випускає там 5 Су-34, 5 Су-35. Ми кажемо, взагалі випускає 5 літаків. Це прям дуже мало, так? Ну, це дуже мало, тому що ми за 2,5 роки повноштабної війни знищили велику кількість. Ну, наприклад, особливо за останній період. Там, якщо ми кажемо, наприклад, по той самий Су-34, це близько 35 літаків Су-34. Для порівняння, з 18 по 2022 рік Росія випустила взагалі там близько 30 літаків Су-34. Я хочу одразу поточнити. Ми зараз говоримо як доконаний факт про те, що Китай постачає певне щось Росії, але не має правильно повного спектру доказів, як ми маємо із тією ж Північною Кореєю, коли і українська прокуратура, і національна поліція проаналізували рештки ракет, які знайшли в Харкові, і встановили точно, що то хвансони. І чому я так кажу? Через те, що заяву, котру ми озвучували британського міністра оборони на початку розмови, потім спростував Державний департамент, а потім Великобританія знову до цього повернулася, сказала, що вона от певно заявити не може. Британія заявляє, що ну, вона спочатку заявила, що щось постачається, летальна або зброя, буде постачатися. Зброя, або буде постачатися, але не надала цих факторів. Я це теж ну, не казав. Щоб ми не влетіли але, в міжнародний конфлікт, ні, скандал. Ми, ну, але безумовно, ну повірте, безумовно, якщо ми кажемо, про, наприклад, про застосування корейських ракет, то і безумовно ми так само можемо підняти з лінії бою китайські FPV-дрони. Або китайський РЕП, який ми бачимо, який ми трофеємо. Я тримав там велику кількість різноманітного китайського РЕБа, який був затрофійний у Росії. Тобто, ну, тут складна ситуація насправді. А що взагалі таке китайський РЕБ? Китайський РЕБ, ну, це ті засоби радіоелектронної боротьби, які вони створюють. Я маю на увазі, це невеликі рухомі машини, це портативні речі. Там портативні речі, у них дуже великий спектр, тому що вони ж перші почали масштабувати виробництво цих FPV-дронів і будь-яких дронів, і вони ж перші почали шукати протидію проти цього. І у них є велика кількість антидронової рушниці, і купальні системи невеликі на машину, і, наприклад, або в окоп там системи направленої дії. Тобто у них цього багато, але це здебільшого такі, так ми у нас його називають окопним ревом, я кажу там малої дальності дії, тобто система малої дальності дії. А ми щось у них беремо чи стараємося своє зараз робити більше? Ну, я можу відповідати як виробник українського засобу радіоелектронної боротьби. Ми у нас свої генератори, які ми розробили, і ми намагаємося брати здебільшого компонентну базу. Там, якщо ми кажемо, то це Корея,
Нормальна Корея. Південна Корея. Південна Корея, от. І якщо ми кажемо там американська, тобто антенна, у нас є і швейцарські, у нас є антенна і українське виробництво, є там різно. Ну, ми зараз намагаємося виходити на своє повний цикл свого виробництва, тому що це дуже скорочує шляхи постачання до Збройних сил України. І це не залежить від великої кількості проблематик, з якою можна стикнутися, коли ти працюєш з Китаєм. От у медіа останнім часом ми згадали про РЕБ і про китайський РЕБ. І закордонна преса, закордонна якісна преса зосереджена на тому, що Росія завдяки цим засобам радіоелектронної боротьби робить або багато, або низку, або деяке західне озброєння менш ефективними. Настільки оці китайські постачання допомагають російському війську, як ви називаєте, окопно в окопі, і російському війську більш глобально, російським підрозділам? Російський РЕБ переоцінений, насправді. І російський, і китайський. І російський, і китайський. Просто за рахунок того, що його багато, він створює певну проблематику. Якщо ми кажемо про те, що кожної весни наша іноземна преса починає писати стосовно того, що американські ракети стають менш точними за рахунок російського РЕБу, то я хочу привести нещодавній приклад ударів по Більбеку. Ударів по Джанкою, ударів по Алушті з'явилися, там чотири будинки були вражені. Да, тобто будівлі, будівлі. І це, якщо там бачили, там є поряд антенна там стоїть, мабуть, з радянських часів. Головне те, що знаходиться в цих будинках, тому що там радіообладнання. Тому ми кажемо про те, що, в принципі, хвалебний русський РЕБ, він може лякати тільки цивільну авіацію в акваторії Балтійського моря, розумієте? А те, що його достатньо і великої кількості, так він створює тоді проблематику. Але протидія, ми бачимо, як наші FPV-дрони б'ють ці ж саме російські РЕБовські установки. Тому, насправді, питання часу і питання паритету заполягає лише в тому, наскільки швидко ми, українські виробники, почнемо пропонувати більше сучасних власних рішень. Давайте ще трішки політичної чи то геополітичної складової додамо до нашої розмови. До нас долучається Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаємо вас, пане Ігорю. Отже, обговорюємо, чому британський міністр оборони Грант Шапс вирішив зробити заяву щодо можливого постачання або майбутнього постачання летальної зброї від Китаю Росії саме зараз. І з цієї точки зору мені цікаво у вас уточнити, як ви думаєте, якщо можливо, там теоретично, Китай нічого поки що летального повноцінно не постачав Росії до цього часу, тому що фактів підтверджених немає, чи могла оця заява Шапса, вона бути таким застереженням? Або таким певним останнім китайським попередженням, що ми стежимо, ми бачимо, не робіть цього? Ну, я думаю, що в принципі дійсно дана заява викликана якраз бажанням превентивно діяти щодо Китаю, тому що саме з Китаєм ситуація вкрай важка з тієї точки зору, що ми ж знаємо, китайські компанії, вони зараз активно співпрацюють з РФ, постачаючи нелетальні там види озброєння і різні засоби, які дозволяють підтримувати російські ВПК. І саме проти таких компаній ми знаємо, що в рамках запровадження якраз обмеження, що вкрай не подобається офіційному Пекіну. Але Китай зараз, ми бачимо, що він форсує свою тему стосовно цих пропозицій щодо мирного врегулювання так званої української кризи. І виходить ситуація, що цілком можливо Сі Цзіньпін зараз може, знаєте, зіграти на грані фолу. Тобто, з однієї сторони, його ідея, оця так званий мирний план, а з іншої сторони, якщо не хочете слухатись, от Китай може тоді під'єднатися і до сильнішої підтримки РФ. Я сумніваюся, що Китай все-таки буде діяти як той же Іран, як Південна Корея
стосовно надання саме летальної зброї Російській Федерації. Але такі плани цілком можливо, вони можуть на рівні консультацій, адже саме цього прагне сьогодні Російська Федерація, адже навіть підтримка з боку Тегерана і Пхеньяна не дає їм можливості сьогодні утримувати стійку перевагу на полі бою. І як ми бачимо, навіть той же наступ на Харківщині заклинається завдяки українським силам оборони. І що Росія отримує? Та нічого, фактично. Їй треба зараз підсилення. І тому вони, очевидно, і той же Путін під час візиту до Пекіну виторговував тему, можливо, надсилання військ, можливо, питання оборони техніки. Зараз у нас зривається зв'язок із паном Ігорем Чаленком. За хвилину-другу відновимо його, оскільки ривками зовсім не гарно звучить. Повернемося до студії, до Анатолія Храпчинського. Пане Анатолію, скажіть, от ми ґрунтовно поговорили про засоби радіоелектронної боротьби, які від Китаю надходять. Поговорили про те, що безпілотники, напевно, є і FPV, і інші. Наш гість, експерт Ігор Чаленко, зазначав і про іранські надходження. І тут є особливість. Іран досі спростовує про те, що постачає шахеди Росії, і Китай спростовує. Чому вони спростовують? Ну, насправді, якщо ми кажемо про постачання шахедів, то Іран взагалі продав повністю технологію виробництва. І Росія зараз їх виробляє самостійно, але з рахунок отримання, наприклад, отримання компонентів, деяких компонентів безпосередньо вже від Ірану. Тому що Іран вміє обходити теж ті ж самі санкції. Я отримую ту компонентну базу, тому що ми на початку бачили канадські антени в цих шахедах і велику компонентну базу західного зразка. Тому насправді мені складно сказати, мабуть, краще політолог би сказав, чому вони це спростовують. Я розумію, ну, що... Для вас не здається це незбагненною річчю? Ми бачимо їх фізично, навіть бачили вцілілі, котрі лежали і в траві, і в болоті, і де тільки вони не лежали, і вони спростовуються. Ну, в будь-якому випадку, як по-іншому може поступати терорист? Тільки казати це, або це я, коли вже щось відбулося, коли вони бачать, що воно не працює, то можуть казати, що це не вони. Мені складно відповісти на це питання, тому що, мабуть, це більше політична якась кон'юнктура, яка би могла би дати на це відповідь. Але з боку того, що ми бачимо те, що, в принципі, Іран зацікавлений в співпраці з Російською Федерацією, тому що Іран свого часу може отримувати літаки Су-30, які обіцяла їм Росія. Або Су-35. І тому тут є Іран потребує в деяких військове обладнання від Росії, і тому буде допомагати їм тим, що у нього є. Ну а з огляду на те, що відбувається з російським ВПК, як воно втрачає свою рентабельність за рахунок знищення ТС-400, які збиваються, літаки ДРЛО і так далі, ми бачимо все ж таки, я думаю, що Росія після цієї війни суттєво просяде по своїх можливостях продавати своє ВПК за кордон. Ігорю, запитаюся у вас, ось наш гість Анатолій Храпчинський зазначав, що бачив китайські засоби репти, що називаються окопними. Ну, дрони і ми бачили теж китайські, і ті ж мавіки є їхніми, і FPV. І що ще може надходити з Китаю до російського війська? Можливо, ви особисто бачили або бачили якісь документи, які показуються, що надходить до російського війська? Ну, це можуть бути дрони, але не мавіки. Угу. Тобто це можуть там, наприклад, з ізраїльських варіантів копії, зараз ми знаємо, є варіанти. Тобто дійсно високотехнологічне обладнання, яке зараз в тому числі засноване, наприклад, на тому, щоб використовувати навіть не GPS, не російський ГЛОНАСС, а китайську навігаційну супутникову систему плюс з інерційною. Тобто, ну, там насправді можуть бути різні варіанти. І очевидно, що Росію зараз цікавить те озброєння, яке буде дійсно нове на полі бою, проти якого ми ще не застосовували ні наші засоби РЕП,
ні інші варіанти протидії. Але я переконаний, що в короткостроковій перспективі ми таке озброєння в широкому застосуванні точно не побачимо. Це цілком можливо, що якісь одиничні варіанти можуть з'явитися, але вони не змінять ситуації на полі бою. До речі, невелика ремарка, чому Іран, власне, заявляє про шахеди, що він не постачає їх Росії. Він заявляє, що він їх постачає. Тільки єдиний нюанс, що він не постачає його для війни в Україні. От. Оце єдина їхня публічна позиція. Але, як ми знаємо, що шахеди, які використовуються на території України, вони маркуються як Герань-1, Герань-2. І таким чином Росія нібито подає, що це російський вітчизняний продукт, що абсолютно не відповідає дійсності. Тому, до речі, з китайської точки зору цілком можливо, що зараз от зростання російської дронової промисловості може бути якраз в схожому концепті, тобто Китай буде надавати певні технології, а Росія буде це подавати як свої оновлення стосовно там дронів і розвідників, і дронів камікадзе, і інших. Сподіваємося, в контексті Китаю подія на КНР, ось ця пересторога міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса. Пане Ігорю, дякую вам за участь в нашому ефірі. З нами був Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Анатолію, росіяни на заводі в Татарстані випускають шахеди, підписують їх Герань і запускають ледь не щодня по Україні. Мене цікавить, чи можуть росіяни самостійно без допомоги Ірану в оцій економічній зоні в Алабузі збирати шахеди? Чи їм все одно потрібно їх просити у Ірану, бо вони не можуть повністю забезпечити себе, свої потреби? У них є повністю виробнича лінія, є вся документація для того, щоб робити крупну вузлову збірку. Але у них немає деяких компонентів, які, наприклад, вони отримують від Ірану. Якщо ми кажемо там про корпус, то вони можуть робити його в Росії. Ми бачимо, що Комету вони роблять теж в Росії. Але давайте не забувати, що більшість компонентів антени Комета, це стійка антена до РЕБ, більшість компонентів – це іноземне, тобто американське, там різна кон'юнктура. Тому насправді ми кажемо про те, що в даному випадку Іран допомагає з компонентами, допомагає обходити санкції. Тобто вони продали таку технологію виробництва цих шахедів і додатково постачають компонентну базу і далі заробляють російські, отримують від Росії за це гроші. Тобто Росія без цієї компонентної бази від Ірану впоратись не може самостійно на своїх заводах, маючи технологію, але не маючи компонентів, не зможе їх збирати, і їй треба буде час для того, щоб або шукати знов такі зони обходу санкцій, які мав Іран, або шукати, наприклад, щось своє ставити на заміну. Але якщо ми кажемо про шахеди, то велика кількість, він взагалі цілком майже, саме головне – це все іноземне. Тобто фюзеляж оцей сам зробити, чи як це правильно називається, це не проблема? Це не проблема, навіть двигун не проблема. Проблематика більше всього в електроніці, яка дозволяє цьому шахеду змінювати маршрути, обходити нашу систему протиповітряної оборони, намагатися бути непомітним. Але тим не менш ми бачимо, що знищать ці шахеди з відсотків 95 до 100 в середньому. Окей, те, що Росія тісно співпрацює із Іраном в галузі постачання і виробництва шахедів, ми розуміємо. Але у них також були і переговори, йшлося про перемовини щодо постачання балістичних ракет, можливого постачання. Чи може Іран таки розпочати такі поставки? Цілком вірогідно, тому що Іран вже постачав шахеди. Казати про якісь санкції для Ірану з боку світу неможливо, тому що Іран і так під санкціями. Тому і для нього не буде проблеми, наприклад, посилити Росію ракетами балістичними, для того, щоб посилена Росія почала диктувати світові умови. Тому цілком ринок. Але ми бачимо, що поки що цього не сталося. Не було зафіксовано, з'являлися певні повідомлення в пресі, але згодом вони були спростовані, тому що
Ну, да. Тобто, якщо ми дійсно, як ви говорили вже, фіксуємо ракети з КНДР, то історія з іранськими ракетами, вона не аналогічна. Тут щось на рівні розвідок, перемовин було, але жодного факту – ні. В будь-якому випадку Іран плідно співпрацює з Росією, вони обмінюються певними ВПК, тобто військовими компонентами. Ми бачимо і застосування не тільки шахедів з іранських на лінії фронту. І другі типи дронів були, і розвідувальні дрони були. Тому насправді є обмін. Але наскільки серйозно підуть, наприклад, отримання тих самих же ж крилатих ракет або балістичних ракет, це треба дивитися. Ну і знов-таки, безумовно, очікуємо посилення нашої протиповітряної оборони, яке унеможливить застосування всього цього знаряддя, яке може отримати Росія. Повернімося до китайської історії і ролі Китаю. Яка от складова, ми з вами на початку розмови поговорили про те, що постачання деталей і компонентів – це найважливіше з такої можливої або вірогідної співпраці. Яка із цих складових є найціннішою? Про що я говорю? У 2022 і 2023 році основні санкції проти російського ВПК і проти їхніх можливостей купувати були спрямовані на те, щоб вони не отримували доступи до чипів і мікрочипів. Оскільки в сучасній зброї важливі обрахунки, пристрої, які будуть швидко обраховувати і застосовувати ті чи ті моделі для вбивства людей. Які складові найцікавіші Росії і найцінніші, і найдефіцитніші, які можна здобути в Китаї, так, щоб про це не дізналися? Оскільки, от як Яся зазначала, в Харкові ми побачили рештки китайських, північно-корейських ракет. А інші складові? Ті ж самі високотехнологічні засоби обчислення, які Китай може копіювати і пропонувати замість західних. Але, повернусь до того, що я казав, якість від цього суттєво страждає. Тому що тут треба зрозуміти, що Китай може повторити, але не на 100%. Деякі речі, які потребують якісної роботи, і які ставляться на літаки, які ставляться на ракети. Тому ми кажемо про те, що все ж таки, на мою думку, Китай для Росії важливий тільки тим, що він допомагає обходити санкції, допомагає там якісь торговлю вести, тому що все ж таки Росія обмежена суттєво санкціями, і вона намагається якось вижити. Давайте долучимо до нашого ефіру ще одного учасника. З нами Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас, пане Олексію. Вітаю вас. Говоримо ми про країни, які озброюють або ймовірно озброюють Російську Федерацію. Обговорили вже частково заяву Гранта Шапса про те, що Китай, можливо, постачає летальну зброю Росії. І зараз якраз зачепили і тему Ірана, співробітництво, співпрацю з Росією у частині виробництва шахедів. Поговорили і про можливе постачання балістичних ракет. Але ж тут цікаво, Китай протягом осяжного періоду існування і того розуміння цього поняття «віз зла», яке ми часто використовуємо і протягом своїх ефірів, і взагалі в міжнародній пресі, тобто Росія, Іран, Північна Корея, Китай при всьому цьому, він дещо, ну, опосередковано тільки належить до цієї осі зла, можна так сказати, або взагалі не належить, але перебуває завжди десь осторонь або за лаштунками. Глобально, чи може віз зла таки поповнитись повноцінно таким сильним учасником, як Китай? І чи все ж таки переможе китайський прагматизм і цього ніколи не станеться публічно? Китайський прагматизм в тому і полягає, щоб не доводити ситуацію до межі і не здавати ті режими, в які він вклався. В принципі, Китай, мені здається, на осяжну перспективу немає таких оцінок, що він збирається саме руйнувати міжнародну систему і взагалі вести себе так, як веде себе, наприклад, Путін. У чому особливість вісі зла, от як вона визначається? Це країни, які бачать своєю місією руйнування цивілізації, руйнування відносин, взагалі руйнування систем і з нуля вибудовування щось такого свого. Китай цього не робить.
робить. Він хоче перемогти Захід в західній системі. Оце це його така особливість. Він ще жодного разу не сказав, що він хоче взагалі зруйнувати або міжнародну фінансову систему, або зруйнувати ООН, все те, що було побудовано Заходом. Але в рамках цієї системи Китай бачить і зрозумів, що виграє той, хто краще будує альянси. От в рамках цієї системи Китай намагається будувати альянс, і проблема у тому, що він прийняв на баланс, на своє отримання таких небезпечних, вісь зла. Він використовує вісь зла так, наче Росія використовує терористів. Так само Китай використовує цю вісь зла. Він наче і не хоче доводити ситуацію до глобального руйнування, але дуже сильно вже вклався в Росію, не готовий її просто так позбутися. Олексію, розкажіть, будь ласка, а чим відрізняється допомога Росії з боку Китаю і Ірану? В чому принципова різниця цих допомог? Те, що робить Китай, тут дійсно ці британські заяви треба почекати і роз'яснити, що мається на увазі. Все ж таки, більшість оцінок така, що безпосередньо зброю Китай не надавав, так, щоб там стояли іерогліфи, з арсеналів, як, наприклад, ми отримуємо з арсеналів наших союзників, щоб Росія отримувала в такому чином готову зброю. Судячи, всього такого немає. Може бути, наприклад, мається на увазі те, що Китай продає дрони, такі платформи дронові, які використовуються у всьому світі. І ми купуємо ці дрони, і росіяни купують ці китайські дрони. Можливо, певна електроніка мається на увазі. Тут важко сказати. Я думаю, все ж таки танків, літаків, гармат. В принципі, я бачив своїми очима, що є гармата Д-30 китайського виробництва. Вона виглядає так само. В принципі, я не виключаю, що є щось таке, але навряд чи у високій великій кількості. Там основне те, що Китай робить для Росії, він утримує її економіку. Він є тим ринком, який прийняв на себе, тим ринком, яким Росія змогла замінити європейські ринки і всі інші. І зараз намагається навіть індійський ринок замінити. Тому це основне, це основна проблема. Як тільки Китай прибере цю опору фінансову, економічну, Росія вже не буде витримувати війну. Те, що робить Іран і КНДР, в мене така особиста підозра, що це масштабування виробництва. Там дійсно на початку було постачання озброєнь, але не можна сказати, що воно якісне, що воно краще, ніж російське озброєння. А не виключено таке, що Росія за допомогою підприємств, Росія досягла своєї межі виробничої потужності, далі потрібно будувати нові заводи, щоб збільшувати виробництво зброї. І вона, можливо, масштабує своє виробництво, розміщуючи частину заказів, замовлень на Ірані і КНДР. Таке може бути. А що взагалі, Олексію, для цих країн, для Китаю, Північної Кореї і для Ірана постачання Росії зброї? Це бізнес, правильно? Вони на цьому заробляють? Про Іран писали, про те, що Росія розраховується нібито готівкою за ці постачання і технології, і безпосередньо фізичним золотом. А для решти країн це політичний жест? Чи це так само заробляння грошей? І скільки, якщо ви знаєте? Заробляння для більшості країн, які просто, наприклад, якщо говорити про такі країни, які стають хабами для російської торгівлі напівлегальної або фінансових операцій, це просто бізнес, це просто гроші, можливість взяти більше, ніж заплатила б нормальна країна в нормальній ситуації. А для КНДР і Ірану є додаткові умови, вони пов'язані із політичною підтримкою, певними технологіями, дипломатичними впливами, технологіями, і, звичайно, грошима. Якщо говорити про КНДР, там якраз співпраця Росії з КНДР, вона співпала зі спробами КНДР трошки диверсифікувати свою економіку. Тому що вони занадто залежали від одного Китаю, занадто вже там складна була ситуація, вони намагались трошки так
відкритись для більшої кількості країн, які можуть їм щось дати. Ну, просто, умовно кажучи, там завжди є питання за їжу і бензин, вони багато чого можуть зробити. Плюс, ну, плюс там певні статусні речі з Іраном. Я думаю, там в основному є ще геополітичні розрахунки, ну, не в основному, а окрім власних грошей, є геополітичні розрахунки, пов'язані з грошима і пов'язані з всією ситуацією на Близькому Сході. Схоже, Росія може щось зробити. Ну, і, звичайно, там є види озброєнь, які Ірану потрібні, які є в Росії. Пане Олексію, дякую вам за участь в нашому ефірі. З нами був Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Анатолію, ми вже поступово, крокуючи від однієї країни з Ірану, переміщаємось по осі зла назад в Північну Корею. Не з великим задоволенням, але сьогодні у нас предмет розмови такий. Північна Корея постачає Росії балістичні ракети «Хвасонг», які вже працювали по Україні, але корейські ракети виглядають, м'яко кажучи, ну, не дуже якісними. Адже, за даними Офісу Генерального прокурора, половина з них, вони вибухнули ще в повітрі, не досягнувши своєї цілі. Це що виходить, у КНДР щось таке не дуже хороше і застаріле постачають Путіну? А чи Путіну взагалі є різниця, чим бити його? І таке, може, влаштовує для терору? Ну, насправді, Путіну влаштовувало би, щоб воно долітало до української землі і там розривалося. Угу. Але тут слід зазначити, що насправді Корея свого часу зробила такий удар по інформаційній складовій, на якій показувала, як він крокує біля цих ракет. Лідер і доньки показує. Тобто ми кажемо про це, що інформаційна складова. Але насправді ми бачимо те, що ці ракети, і, по-перше, вони погані по збірці, тобто ми бачимо і неекрановані провода, і там певна проблематика з електронікою. Тому я би зазначив, що це такі пробні варіанти, і вони неякісні. Але, тим не менш, вони створюють проблематику, вони їх потрібно виявляти, їх потрібно знищувати нашим системам протиповітряної оборони. І це забирає певні спроможності наші щодо, там, наприклад, а ми їх збиваємо? Ми можемо їх збивати. Ну, ось СБУ повідомляло 22 лютого про те, що 20 північно-корейських ракет. Але для цього потрібно застосовувати потужні, ну, умовно кажучи, витратити ракету там з Петріот, правильно? Ну, щоб збити балістику. Не тільки Петріот, у нас є і Іріс, і сам ті є системи, які можуть збивати ці ракети, тому що там є питання щодо їх прям відвертої балістичної траєкторії. Але, тим не менше, це навантажує нашу протиповітряну оборону. І тому ми кажемо, що нам потрібно її посилювати за рахунок отримання більш сучасних систем, за рахунок посилення, наприклад, там, повітряними системами, тобто, якщо ми кажемо про літаки. Тому, насправді, я би сказав, що треба шукати, мабуть, найбільш дієве рішення, ніж намагатися зрозуміти, чому корейські ракети погані. Вони погані, тому що ця країна живе більше свого життя під сталевим таким колпаком, вони під санкціями. Тому, звісно, що вони будуть погані. Треба згадувати, як Радянський Союз жив. В Радянському Союзі була тільки добра зброя. І то є питання до цієї зброї, тому що насправді ми зараз бачимо застосування цієї зброї з боку Росії, і вона неефективна. 15 травня і в Україні, і у всьому світі, особливо політичні і військові оглядачі, стежили за візитом Володимира Путіна в Китай. Він з'їздив туди. Принаймні, нічого предметного і серйозного не привіз, те, що публічно було озвучено. Тепер він має намір мандрувати до Північної Кореї, аби от зафіналити тему Північної Кореї. Можна ще щось звідти привезти, крім ракет з цих «Хвансон» і 122 міліметри снарядів для артилерії? Я думаю, що тут ми кажемо знов-таки про інформаційну складову. Тому що давайте будемо відверті, війна поділяється на інформаційну, фізичну. І от інформаційна складова, об'єднання, дуже правильно колега сказав, що об'єднання цієї осі зла між всіх країн, Іран, Корея, і возглавляє тих Китай. Тому насправді тут ми кажемо більше про інформаційну складову, що вони показують, що, і, ну, давайте не забувати, що у нас саміт міру скоро. Тому Путіну зараз треба показувати, що у нього є союзники. Ну, якщо ми вже виходимо в таку політичну тему. Але щодо, що він може привезти, ну, знов-таки, знову купу заліза, яке буде літити в сторону України. Але для нас зараз головна задача – це
шукати рішення, шукати допомоги від наших західних партнерів по посиленню протиповітряної оборони, створенню своїх систем протиповітряної оборони. У нас є вже певні позитивні кроки. У нас є певні позитивні кроки щодо, наприклад, виробництва власного систем безпілотних. І ми кажемо, що це вже не китайські складові, це більше сучасні європейські, американські компонентна база. Тому, в принципі, в Україні є велика кількість можливостей, і за ці два роки повномасштабного вторгнення Україна суттєво просунулась як в високотехнологічних там мілітарітеч технологіях. Пане Анатолію, ми будемо вам дякувати за цю розмову. Вона була дуже предметною, як на мене, і надзвичайно цікавою. З нами був Анатолій Храпчинський, це експерт із авіації. Дякуємо вам і чекаємо і наступного разу у нашій студії. Світ здатен примусити Росію до миру та дотримуватися норм міжнародної безпеки. Про таке сказав президент України Володимир Зеленський у відеозверненні. Зазначив, що Росії нічого протиставити світовій більшості, а Путін не просто хоче зірвати саміт миру, а й боїться, що може дати цей самий саміт. Росії нічого протиставити світовій більшості, попри всю путінську брехню. Він залежить від оточення в широкому сенсі цього слова, від міжнародного оточення теж. Ніхто в світі не зацікавлений у цій війні, крім самого агресора. І кожен це насправді розуміє. Саміт миру – це такий формат, який не дозволить Путіну більше брехати. А без брехні він абсолютно ніхто. Я дякую усім в світі, хто допомагає нам з організацією саміту та проявляє своє лідерство, щоб справжній мир став ближче. Глобальний саміт миру відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. На нього запрошені понад 160 країн і міжнародних організацій, але не Росія. Формула миру президента Зеленського включає 10 пунктів: радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ і припинення бойових дій, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації та повторення агресії, підтвердження закінчення війни. Про саміт миру прийдешній і справедливе завершення війни поговоримо зі Станіславом Желіховським. Він у нас у студії, це кандидат політичних наук, а також член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Пропоную почати із того, що ми заявили на самому, ось на вступному слові, що Росія намагається зірвати саміт миру. Накапостити в цьому. А чому? Ну, перш за все, хотів би зазначити те, що ви вірно сказали, що це має саме бути справедливе завершення війни. І це дійсно так, тому що українське бачення того, як можна мирно регулювати ситуацію, воно, очевидь, відповідає усім нормам міжнародного права, усім тим правилам, які встановлені міжнародною спільнотою в таких випадках. І, вочевидь, саме українське бачення, яке підтримують наші партнери, воно є максимально правильним в цій ситуації для того, щоб можна було дійсно фіналізувати ці бойові дії, цю війну, яку розв'язала Російська Федерація ще у 2014 році. І тому офіційний Київ ратує, щоб можна було якраз таки на глобальному саміті миру розглянути те, як можна все ж таки максимально, з максимальною відповідністю норм світової практики міжнародного права і звичаїв, в тому числі завершення війни, власне, нарешті поставити крапку в цій конфронтації. Дійсно, зараз ми бачимо, що українська сторона дуже наполегливо працює щодо того, щоб можна було скликати якомога більшу кількість учасників, щоб нас підтримували не лише країни західного світу, а й держави глобального півдня з різних регіонів нашого світу, щоб, скажімо, це була така, щоб це була всеохоплююча підтримка, яка б дійсно показала Володимиру Путіну, що світ з Україною, що Україна є жертвою, і саме тому нас підтримують в тому, щоб можна було завершити якомога швидше, але не на ознаках поступок агресору, а так, як це має бути по справедливості, про що ми зараз і говоримо. Однак ми бачимо, що дійсно Російська Федерація усіляко
протистоїть нашим намірам для того, щоб можна було завершити війну так, як воно потрібно було б, і робить усе можливе, щоб, скажімо, ті чи інші країни, наприклад, не прибули на саміт миру у Швейцарії, щоб диктувати якісь інші умови, які зараз, очевидь, виконати неможливо, тому що це, знову ж таки, несправедливо і неправильно з огляду на ту ситуацію, яка зараз відбувається на фронті бойових дій. Також Російська Федерація, як ми бачимо, намагається пропонувати інші альтернативні бачення, наприклад, через той таки Китай і його мирний план, який, вочевидь, написаний не лише в Пекіні, а й в Москві. І бачимо також, що Росія намагається, наприклад, зірвати і участь, наприклад, президента України Володимира Зеленського. І це я бачив, наприклад, нещодавно, коли знову спалахнув конфлікт з новою силою, особливо на Харківському напрямку. І тоді президент України вимушений був відкласти свою поїздку до Іспанії та Португалії. Вочевидь, це могла бути свого роду репетиція з боку Російської Федерації, щоб і під час саміту у Швейцарії також зробити якісь провокації, що до цього варто бути готовими, що президент не відвідав той саміт, до якого докладалося стільки зусиль, щоб його підготувати. Ну і бачимо, і здійснює інші можливі способи, щоб, власне, підірвати от те мирне врегулювання, за яке ратує офіційний Київ, а також наші іноземні партнери. Блумберг пише, що президент Сполучених Штатів Джо Байден може пропустити саміт миру у Швейцарії, оскільки він в цей час може бути присутній на певній вечірці, на передвиборному зборі коштів у Каліфорнії. Чи дійсно Байден може пропустити саміт миру і зосередитись в цій ситуації більше на своїх передвиборчих інтересах? І наскільки це критично буде для України, якщо саме Байдена не буде? Ну, звісно, ми не можемо виключати такого перебігу подій, що Джозеф Байден не відвідає саміт миру, хоча я поки що не поспішав би з такими передчасними прогнозами. Ми поки що не бачили офіційної, не чули офіційної позиції Білого Дому щодо цього. Ну, а також взагалі поки що Вашингтон не надає якоїсь конкретної інформації. Не виключаю, що це міг бути інформаційний вкид. Це може бути як зроблено нашими, скажімо так, недругами на міжнародній арені, так і нашими ж партнерами з огляду на те, щоб, скажімо, дезорієнтувати ту ж таки Російську Федерацію чи інші країни, які не воліли би, щоб Джозеф Байден відвідав цей саміт. Ну, тут зрозуміло, що це може бути і в заходах, ну, через заходи безпеки і тому подібне. Ну, скажімо так, зараз дуже багато використовуються такі от методи, щоб поки що не надавати якоїсь чіткої інформації щодо того, чи буде Байден, чи ні. А можливо, навіть це може статися, мається на увазі, відомо про те, що він відвідає якраз таки під час чи напередодні цієї події. Тож поки що питання все ще залишається відкритим. І я сподіваюся, що все ж таки Джозеф Байден відвідає цей саміт, тому що це дуже важливо. Українська дипломатія і політикум дуже ретельно працювали над тим, що все ж таки Сполучені Штати були представлені на найвищому рівні у саміті Швейцарії, з огляду на те, що це наш, це один із наших таких основних партнерів, які нам допомагають у веденні боротьби з Російською Федерацією, у тому, щоб можна було дійсно максимально зробити, щоб Україна не програла у російсько-українській війні. Ну, а і, звичайно, на Сполучені Штати орієнтуються багато інших країн, які могли б відвідати цей саміт, і не лише західних, і це варто розуміти. Ну, от бачимо, що є позитивні сигнали, наприклад, від Індії, що вона може відвідати. Тут також може бути якраз таки, зокрема, ну, з причини того, що там може бути Джозеф Байден, враховуючи, що зараз і Індія, і США налагоджують таку тісну співпрацю, зокрема, і в контексті різних геополітичних і інвестиційних проєктів, тож також це варто розуміти. Не знаю, ми зараз щодо Китайської Народної Республіки, але було б добре, якби все-таки Байден відвідав. Тому я сподіваюся, що це відбудеться, тому що це дійсно могло б, скажімо, кинути певну тінь на всі ті намагання, на всі ті потуги обох сторін, щоб все-таки
саміт відвідав і Джозеф Байден, і інші представники західного світу. Ти бачиш, що перед самітом, перед глобальним самітом миру в Швейцарії відбудеться саміт групи семи у сусідній зі Швейцарією Італії. Тож, в принципі, тут це і буде зручно. Буде навіть в контексті географічному. Тож, я думаю, що було б непогано, якби Джозеф Байден хоча б один день, наприклад, відвідав цей захід і що показав, що Сполучені Штати дійсно відстоюють інтереси України і інтереси всього вільного світу. Тому що, вочевидь, якщо він цього не зробить, це може скористатися навіть і в самих Сполучених Штатах в контексті внутрішньополітичної боротьби. Тож і потрібно, щоб все ж таки Америка показала, що вона дійсно є глобальним лідером і що її президент відвідує такий саміт, який якраз таки націлений на те, щоб припинити бойові дії, зокрема, мається на увазі якраз таки контекст російсько-української війни. Окремо про участь і Індії, і, можливо, участь Китаю ми ще з вами поговоримо. Я вважаю, що ці питання варто розібрати детальніше, але давайте зафіксуємо. Оця інтрига щодо остаточного складу учасників, вона буде зберігатися в буквальному сенсі до останнього дня. Тобто ми дізнаємося, там, на якому рівні будуть представлені країни і хто точно буде, ну, буквально напередодні. Ну, буквально так. Я не думаю, що прямо за лічені вже години ми там можемо там узнавати, але я думаю, за день, два-три ми будемо все більше і більше узнавати, які там будуть учасники, на якому рівні представлені, а навіть, можливо, і ті країни, які вже будуть заявляти, що вони не будуть приймати участь, також варто усвідомлювати. Тож, звичайно, ці найближчі тижні вони будуть такими інтенсивними. І ми навіть зараз спостерігаємо, що ну, майже не щодня з'являється все нова інформація щодо того, хто планує відвідати, хто ставить якісь певні умови, хто ще інтригує. І, власне, ми не знаємо до останнього, чи буде ця країна та чи інша країна присутня чи ні. І це звичний процес, коли, власне, відбувається підготовка до таких серйозних заходів, де може бути присутні більше сотні світових акторів. Тому маємо сподіватися, що все-таки якомога більша кількість із них буде присутня і буде присутня на належному рівні, що все ж таки це був такий серйозний статус і цих делегацій, а відтак і самого заходу, який відбуватиметься у Швейцарії. Тож бачимо, що все це поки що відбувається у процесі. Я думаю, що не всі сторони ще визначились до кінця, і вони ще зараз не можуть дати чіткої і точної відповіді. Але я думаю, що вони найближчим часом вже будуть визначені, і, вочевидь, ми отримаємо інформацію, хто ж таки, в якій кількості, на якому рівні буде представлений на глобальному саміті миру у Швейцарії. Загалом, коли говорити про перших осіб Сполучених Штатів Америки, і президента, і віце-президентки Камали Харріс, то безпекова складова у цьому разі вкрай важлива. Як пише швейцарська преса, охоронятимуть глобальний саміт миру у Швейцарії понад 4 тисячі військовослужбовців. Над цим курортом гірським, де він відбуватиметься, буде закритий повітряний простір. Тобто вживають вкрай серйозних заходів безпеки, а візити президента Сполучених Штатів в Америці і віце-президентки, як правило, не анонсують так завчасно, саме для того, щоб вберегти їхнє життя і здоров'я. Повернемося до самої сутності глобального форуму, глобального саміту миру. Як зазначає видання «Політіко», будуть винесені на цей саміт не 10 питань спочатку, а будуть винесені 3. Як вони звучать? Це безпека в Чорному і Азовському морях, тобто продовольча безпека світова, ядерна безпека і повернення полонених і незаконно депортованих українських дітей в Україну. Чому ці питання? Чому 3? І чому не одразу 10? Ну, якщо брати ще контекст ядерної, там ще і мається на увазі енергетична безпека, це також як окремий пункт української формули миру, і це також варто розуміти. Тобто, фактично, воно ніби 3, а насправді, якщо брати по суті, то це десь приблизно половина із тих, що ми розглядаємо, десь 4-5 питань з 10, що також дуже важливо, з огляду на те, що Російська Федерація не буде приймати участі у цьому саміті, і це цілком зрозуміло, ми тільки що про це також говорили, що наразі неможливо, щоб за таких активних бойових дій Російська Федерація, яка заявляє про те, що вона воліє закріпити за собою
ті територіальні здобутки і все так в тому дусі, щоб вона сиділа за одним столом з такими країнами, які все ж таки підтримують як міжнародне право, так і взагалі здоровий глузд в цій ситуації, яку розв'язала Російська Федерація. І це варто розуміти, і тому і ми говоримо про те, що ми можемо лише розглядати ті пункти, які ми можемо вирішити з нашими партнерами, ну, взагалі, з усіма тими учасниками, які прийматимуть участь у саміті. Всі інші пункти, як, наприклад, повага до статуту Організації Об'єднаних Націй, деокупація території України, виведення військ і, скажімо, запобігання екоциду, ну і в кінцевий пункт закінчення війни, ми не можемо зробити без Росії. Це цілком зрозуміло. Тому нам зараз важливо закріпити ті пункти, які є можливими, щоб під ними можна було побачити якомога більшу кількість підписів тих чи інших країн. І це вже вляже в основу тих наступних переговорних процесів, які відбуватимуться вже після саміту у Швейцарії, і до яких уже може бути залучена така держава, як Росія. Якщо, звісно, вона ще зможе все-таки нарешті усвідомити, що те, що пропонує вона, воно це неможливо виконати. Вочевидь, це порушення абсолютно всіх можливих міжнародних норм, під яким підписувалася сама ж Російська Федерація. І я думаю, що це буде якраз таки самий головний початковий етап, на якому ми зараз знаходимося. І тому це буде демонстрація Росії, що світ з нами. І вочевидь, зараз найголовніша мета офіційного Києва – це підвищення переговірних можливостей України. А це якраз таки і буде зроблено завдяки тому, що ті чи інші країни і міжнародні організації підтримуватимуть українську формулу миру. І це, вочевидь, може в майбутньому і лягти в основу і того документу, який буде колись підписано, який фіналізує завершення війни. Тобто зараз це дуже важливо, щоб на цьому саміті, про що ми говорили, було якомога більша кількість держав. Інакше, якщо зараз говорити, наприклад, про участь Російської Федерації, це ні до чого нормально не призведе. Там ми не зможемо розглянути жодного пункту, тому що вона ставитиме палиці у все, що є можливим, для того, щоб знову ж таки зірвати наші намагання в контексті мирного врегулювання російсько-української війни. А чому Путін зараз знову заговорив, що нібито бажає мирних переговорів з Україною, але увага по нинішній лінії фронту? Навіщо він хоче знову зараз спробувати заморозити війну? Ці заяви також спрямовані на те, щоб дискредитувати саміт миру. Путін боїться цього саміту? Абсолютно вірно. І це також одна із причин того, що Путін воліє перешкодити цьому мирному регулюванню, за який ратує Київ. І це цілком очевидно. І про це, до речі, заявляв учора, 24 травня, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Тобто, фактично, таким чином Російська Федерація хоче надалі робити ці інформаційні вкиди і показати нібито, що ми ратуємо за те, що можна сісти за стіл перемовин, що ми нічого не маємо проти, а це все Київ не хоче, чи там не воліють західні партнери. От зараз ми багато можемо спостерігати про згадку про Стамбульські домовленості на початку повномасштабного вторгнення російської агресії. Але там не було домовленостей. Були стамбульські перемови, але не було домовленостей. Не було домовленостей, а мається на увазі був процес, який передував тому, що можна було укласти якісь угоди, і були певного роду вже проекти, але, вочевидь, вони абсолютно не відповідали ніякій логіці. І що головне, що Російська Федерація, навпаки, вона все більше і більше висувала нових і нових вимог. І після чого вона ще й почала говорити, що винні там західні партнери, які нібито зв'язали Києву руки, який міг би поставити свій підпис. Очевидь, це все є пропаганда Російської Федерації, яка не відповідає дійсності. Українська держава однозначно виступала за те, щоб Росія декупувала території, щоб вона не нав'язувала, наприклад, свою волю щодо нашого європейського чи євроатлантичного курсу і тому подібне. Тож, фактично, ми бачимо, що це лише робиться заради того, щоб схилити ті чи інші країни на свій бік уже під час сучасного етапу російсько-української війни, а відтак і зірвати той саміт, який планується у Швейцарії.
А чому кремлівський диктатор Путін знову почав акцентувати увагу на улюбленому зараз просто найпопулярнішому російському наративі про те, що, мовляв, президент Зеленський, він нелегітимний? Навіщо він це робить? Навіщо Путін зараз починає знову це розхитувати публічно? Він хоче таким чином підняти дискусію, з ким вести переговори? Мені здається, що він радше відволікає від себе увагу, тому що... Від нелегітимного себе. Абсолютно вірно, тому що цілком зрозуміло, що зараз в багатьох країнах і Західного світу, і не лише, не визнають ті вибори, які так звані вибори, які відбулися в Російській Федерації, що вони були законними і тими, які відповідають нормам, які прийняті в світі, що вони були абсолютно недемократичними, і ті, які, скажімо, вже завчасно були прописані в Кремлі, мається на увазі їхній результат. Тож це так робиться от якраз таки з цією метою. Але, звісно, не лише з цією. Тут, очевидь, мають місце і інші спроби, щоб, скажімо, применшити статус і президента, щоб також, скажімо, добитися якихось більших поступок з боку офіційного Києва. Ну і тому ми бачимо, що в Росії проробляються різні такі от технології, які знову ж таки націлені на те, щоб зірвати наш саміт, який запланований у Швейцарії. Але я думаю, що це нічого з реальністю немає, це абсолютно зрозуміло, тому що Україна не може зараз провести вибори під час бойових дій, тобто сама Російська Федерація їх зриває, але мені здається, тут можна знайти якусь нотку в цьому оптимізму. Ми всі пам'ятаємо, що вона вже, що Росія вже 10 років, як говорить, що вона взагалі влада нелегітимна після Революції Гідності. Тобто виходить, що весь цей час вона знову ж таки брехала, і у нас була легітимна влада. А тільки вже зараз, буквально після 20 травня, вона стала нібито нелегітимною. Тобто можна тоді... Ну так, виходить, припустити, що щось трошки заплутались. Ну, про це самі вже неможливо слухати. Це інформаційне лахміття. Ми запитаємося далі про те, як не дати Росії зірвати глобальний саміт миру, який запланований ось-ось у Швейцарії. До нашого ефіру приєднується Валерій Клочок, політичний експерт. Пане Валерію, вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю, друзі. Слава Україні. Героям слава. От щойно ми поговорили про всі зусилля, які Росія докладає до того, щоб зірвати саміт, який вона весь час називає неважливим і низкою поганих слів. Як зробити так, щоб вона його не зірвала? Та вона його не зірве. Я думаю, це все просто вологі мрії Путіна. Але ж питання зараз не в тому. Просто Путін зараз намагається змінити дискурс. А проблема найголовніша для нього заключається в тому, що він потрапив у серйозні китайські лищата. Під час останнього свого візиту, ну, точніше, це був візит не Путіна, а візит Кремля до Сі Цзіпіна, до Пекіну, була поставлена Пекіном чітка умова для Росії, що вони можуть говорити про припинення війни виключно в єдиному форматі. У форматі так званої китайської мирної декларації. І не випадково, щойно ви говорили про легітимність там, ту, що ставив під сумнів Путін, Зеленського і все інше. Він зробив цю заяву не випадково з Білорусі. Тим паче, треба зважити на те, що із Лукашенком також не все, слава Богу, на рахунок легітимності, тому що вибори 20-го року є доволі сумнівними з точки зору демократичних цінностей, це м'яко кажучи. Тому далеко не всі лідери світу називають Лукашенка легітимним. І взагалі частіше ми чуємо таку фразу, як самообраний або самопризначений. Тому місце для такої заяви Путін вибрав не найкраще. І він це чудово розуміє. Тому мова тут абсолютно йде не про те, що там Зеленський легітимний чи ні. Путін фактично в такий спосіб зараз намагається задати дещо інший дискурс, ніж який йому був нав'язаний Китай. Тим паче звернімо увагу, що Китай зараз активно налагоджує зв'язки з так званим глобальним півднем, тобто країнами півдню. Дуже показово є підписана заява спільна із президентом Бразилії, очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї щодо проведення якогось іншого мирного саміту, який би визнавали Україна-Росія. Тобто зараз Китай бачить свій шлях припинення війни, а Росія зовсім інший, він відмінний від китайського. Хоча так, спільна заява була підписана ними. І відтак Путін буде вдаватися до
я не знаю, як слово підібрати правильно, найдивніших і найнеадекватніших рухів, дій, заяв, сценаріїв, як то, наприклад, вчора поява інформації про приліт до Білорусі біглого президента України Януковича, і навіть була вкинута теза про те, що Путін розглядає варіант перемовин України і Росії, але на чолі з президентом Януковичем. Ну, зрозуміло, що це жодна країна світу це не сприймає всерйоз, так само, як і Путін навряд чи це сприймає всерйоз. Але він задає, дійсно, тон, задає інформаційний привід для того, щоб це обговорювали, але я особисто не бачу жодних перспектив того, що Путін зможе зірвати якось цей саміт миру у Швейцарії. Більше буде розмова йти про те, що він просто його не визнає. Це так. Він не буде визнавати, але я думаю, що більшості країн світу, які, та не те, що більшості, всім країнам світу, які будуть присутні на цьому саміті, а я не маю сумнівів, що там буде той самий Китай, абсолютно байдуже буде заява Путіна про те, що він чи визнає глобальний саміт миру Швейцарії, чи не визнає його. Пане Валерію, давайте трошечки детальніше розглянемо цей кейс про альтернативну пропозицію, який ви вже зазначили, адже Бразилія і Китай, вони запропонували начебто своє бачення мирної конференції щодо України, і у спільній заяві ці країни наполягають на тому, щоб на такому саміті, альтернативному саміті, називаємо його так, були присутні і Україна, і Росія. Що означає оце об'єднання, оцей альянс і їхня спільна заява Китаю та Бразилії? І чи бачимо ми якусь загрозу, що публічно може з'являтися певний полюс із низки держав, які от будуть лобіювати всі разом інтереси Росії? Так, абсолютно дуже слушне запитання. Вулично дуже дякую. Тому що сьогодні ще одна була цікава заява з Білого Дому про те, що Кенія визнана на особливим партнером Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Це може видаватися дуже такою дрібною нібито інформацією на перший погляд, але ні. Якщо Китай говорить з Бразилією, то Сполучені Штати Америки говорять з Києвом. Це також представник глобального півдня, і зараз є таке певне змагальний процес між США та Китаєм стосовно сфер впливу саме на країни глобального півдня і Близького Сходу. Нещодавно була підписана угода Саудівської Аравії з Сполученими Штатами Америки щодо співробітництва. Це все засвідчує те, що і США, і Китай будуть намагатися налагодити більше тісних зв'язків саме з країнами дійсно глобального півдня, які, до речі, будуть присутні на саміті миру Швейцарії, для того, щоб просувати свій порядок денний. В той час, коли Америка поки що не демонструє нічого щодо такого, як званого, умовно, давайте скажемо, американської мирної декларації ж немає. Ми про неї не чули, тому що її немає. Є китайська мирна декларація. Тобто Китай зараз наполягає на тому, що він дійсно може впливати на Росію щодо припинення війни, але я хочу бачити це по-своєму. І це, як на мене, в першу чергу апеляція до США. Оскільки Сполучені Штати є основним нашим союзником, хоча ми там і без статусу особливого партнера поза НАТО, але ми всі чудово розуміємо, що на сьогоднішній день вже, слава Богу, США, чому слава Богу, бо проголосований цей пакет 61 мільярдів доларів, є найбільшим донором України і в військовій сфері, і в фінансовій. І безумовно, що оці всі пасажі на міжнародному рівні Китаю і Сполучених Штатів Америки, вони робляться не випадково. Якщо брати до уваги заяву Китаю та Бразилії стосовно там якогось нового саміту, вони не говорять нічого про якийсь інший мирний план чи мирну декларацію, окрім китайської. Є чітко китайська з 12 кроків, яку треба брати до уваги. І низка там пунктів дійсно є такими, що збігаються з пунктами формули миру Зеленського, хоча не всі. Тому що якщо китайський так званий мирний план, його планом назвати складно, це декларація, то що стосується формули миру Зеленського, то це дійсно більше схоже на план, на конкретний, покроковий, і три пункти, які озвучені президентом, які будуть розглядатися першочерговими, на цьому саміті мають всі шанси отримати схвалення, оскільки і Китай також в них дуже серйозно зацікавлений. Ну, до прикладу, чого тільки вартує забезпечення безпеки суднопласту в Чорноморському регіоні. У 22-му році саме Китай виступив ініціатором закулісним, скажімо так, ухвалення зернової угоди через єдину свою проблему, яку він хотів вирішити, це збільшення постачання української кукурузи. І саме він зміг натиснути на Путіна, щоб ця угода була підписана. Це інформація, яка, я думаю, дуже важлива для розуміння
вагомості Китаю у цих всіх процесах. Тому він демонструє свою зверхність, демонструє свою позицію. І, звісно, що це не помічати не можна, але я думаю, що в Швейцарії ці питання будуть детально проговорені і будуть знайдені спільні точки дотику. А щодо майбутнього майданчику, де буде присутня Україна-Росія, тут Китай робить трішки крок вперед, перепрошую. Бо заява президента Зеленського вже прозвучала стосовно того, що після напрацювання документу на глобальному саміті в Швейцарії, він буде переданий Росії. Безумовно, десь буде якийсь майданчик, рано чи пізно, де буде присутня і Україна, і Росія. Тому Китай тут також треба визнати, що він діє і в парадигмі, в тому числі і українській. Ну, звісно, про це там уточнювати не буде. Пане Валерію, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. З нами був політичний експерт Валерій Клочок. Я ремаркую одразу до тези пана Валерія про цього Януковича, нібито Януковича в Білорусі. Ну, його вже другий рік. Його літак там з'явився. Януковича там не бачили. Ну, і того Януковича в медіа вже 2 роки, як мішок картоплі возять по Білорусі, то 2 роки тому його бачили біля Мозирського НПЗ, то нібито в Гомелі він, чи літак його в Гомелі, незбагненно. Зазначалося і таке, що от Сполучені Штати визнали Кенію союзником поза НАТО, а президент Зеленський звернувся до народів Африки. І в цьому важливому зверненні він зазначив, що я щиро бажаю, щоб Африка була континентом миру, поваги до кожної спільноти та незмінно суверенних націй. Чи вдається Україні залучити африканський континент до участі в саміті миру? От ПАР відмовилася, і настільки важливо нам, щоб цей континент взяв участь? Ну, тут хочу нагадати, що Україна вже давно працює над тим, щоб можна мати більшу присутність на африканському континенті. Це ще було кілька років тому оголошено, і, власне, зараз все робиться для того, щоб можна було відкривати, наприклад, нові дипломатичні представництва на території країн Африки. І це для нас дуже важливо, враховуючи, що все ж таки африканський континент для нас, скажімо так, є вже довгий час, як континентом, де Україна найменш присутня поки що. Але зараз вже активно робляться спроби, щоб це компенсувати. І, вочевидь, також для нас важливо, щоб африканські країни брали участь у глобальному саміті миру. Поки що ми бачимо, що періодично з'являються позитивні сигнали від тих чи інших країн. І, власне, є сподівання, що їх буде ще більше, але все ж таки дається взнаки те, що, мабуть, коли ми не мали такої сильної присутності на континенті, все ж таки зараз не так швидко заявляють про свою присутність ті чи інші держави регіону. І це варто прийняти і розуміти. Але все ж таки це не означає, що не будуть африканські країни. Бачимо, дійсно, все більше і більше. Ну, от, наприклад, Кот-д'Івуар погодилася. Тобто країна, яка тісно співпрацює із Францією. Що Франція може нам ще посприяти в тому, аби переконати ці країни? Абсолютно. І це дуже важливо. Тим паче зараз для Франції дуже важливо, щоб її присутність не лише зберігалася, а й знову відновилася в багатьох країнах. Адже ми пам'ятаємо, на тлі останніх подій, які відбуваються в тих чи інших країнах, Франція почала втрачати свої позиції. Вочевидь, зокрема, і через те, що збільшила там свою присутність Російська Федерація. І для президента Франції Еммануеля Макрона дуже принциповим є те, щоб ті чи інші країни були присутні на глобальному саміті миру, тому зараз французька дипломатія також дуже активно діє у цій сфері. Ну, але також ми повинні і розуміти, що не так все буде просто, і не, звісно ж, потрібно ще буде працювати не лише в контексті глобального саміту миру, а і по його завершенню, тому що ми ж не повинні зупинятися лише на одному саміті, на одному заході. Ми повинні розширювати коло тих країн, які підтримують нашу державу, а тому на майбутніх зустрічах ми повинні вже бачити, і зокрема, і ті країни, які вже відмовилися, мається на увазі Південно-Африканська Республіка. А щодо того, що ви зазначили, що не буде присутня Південно-Африканська делегація, наприклад, ну, я думаю, що це поки що все працює в контексті тої змови, яку може здійснити Російська Федерація, про що ми говорили. І тут також, вочевидь, вона має вплив в такому
такому форматі, як БРІКС. І це очевидно. Тому ми бачимо, що і Бразилія, і Китай, і Південно-Африканська Республіка, вони кидають такі от меседжі, що вони зацікавлені нібито в якомусь альтернативному форумі, де могла б зібратися і Україна, і Росія, уже на сучасному етапі війни, що не є можливим. Очевидно. І, до речі, ще хотів би щодо Бразилії сказати. Очевидь, це також може грати певну роль в тому, що і Бразилія, і Китай, вони мають своє бачення щодо відносин, наприклад, з тими ж таки Сполученими Штатами Америки і в цілому Західним світом. І ми бачимо, скільки ми ж можемо спостерігати за тими чи іншими заявами їх лідерів. Але я також не виключаю, чому, власне, так в унісон зараз лунають голоси і бразильської, і китайської сторін, тому що Бразилія цьогоріч восени має приймати на своїй території саміт групи 20, а я нагадаю, що минулоріч в Індію не прилетів лідер КНР Сі Цзіньпінь. І, очевидь, для президента Бразилії Лули де Сільва важливо, щоб це не повторилося і щоб Китай був присутній. Тому там і намагаються співпрацювати з цією державою на всіх можливих рівнях. І, зокрема, в контексті таких от спільних заяв щодо того, як варто закінчити війну і хто там, і хто під час мирних перемовин має бути присутнім. Ігор Рейтерович, політолог та кандидат політичних наук, просто зараз долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю. Пане Ігорю, дуже важливим, як на мене, моментом є підтвердження участі Індії у глобальному саміті миру у Швейцарії. Чи буде все ж таки Індія головною країною глобального півдня, яка буде представлена на цій зустрічі? Які інтереси має ця країна? І чому вона, Індія, зацікавлена у тому, щоб бути представленою у Бюргенштоці? Ну от Індія якраз хоче претендувати на головну країну глобального півдня, і це прозвучало в заяві прем'єр-міністра Індії, який сказав, що голос Індії і голос глобального півдня через Індію буде на цьому саміті чутно. Тобто це претензія якраз на лідерство, це певною мірою продовження того змагання конкуренції, яка є між Індією і Китаєм з приводу цього лідерства на глобальному півдні. І таким чином ця країна, вона просто намагається, ну, десь реалізувати власний інтерес, певною мірою представити свою позицію глобальну. А з іншого боку, таким чином Індія, ну, привертає увагу до того, що вона робить, і показує, що на відміну, знов-таки, від того ж Китаю або інших якихось країн, які відносяться до даного глобального півдня, вона готова брати участь в подібних самітах, мати якусь свою позицію, просувати цю позицію, ну, і брати участь в регулюванні глобальних проблем, якою безумовно є російсько-українська війна. Тому тут так співпало, що реалізуючи, власне, свої інтереси і маючи свою певну зацікавленість, Індія, ну, тим не менше, дуже допомагає Україні, тому що зрозуміло, що участь найбільшої демократії в світі, а Індія є саме такою країною на сьогоднішній день, ну, вона важлива навіть з чисельної точки зору, тому що росіяни дуже люблять мірятися якимись там цифрами, і вони розказують, що, скажімо, там позицію України не підтримує, ну, там більшість населення планети. Ну, вони ж рахують, ну, просто чисто математично, беруть якісь там країни, які не беруть участь в цих самітах, складають там чисельність населення і приходять до такого висновку. Індія може дуже сильно їм цю статистику переламати, і, ну, вона вже за великим рахунком зараз переламала. І розуміючи, що на Індію вони вплинуть не можуть, до речі, росіяни особливо і не піднімали цю тему, оскільки це питання більше навіть індійсько-китайських відносин, і вони між собою там будуть розбиратися. І є ще один важливий момент. Ми поки не знаємо, чи буде там китайська делегація, але є ймовірність, що якраз на фоні візиту індійської делегації Китай може таки своїх представників послати на цей саміт, оскільки, ну, вони б не дуже хотіли цю першість і це лідерство віддавати Індії, коли вона буде коментувати ті питання, в яких Китай фактично не буде напряму залучений. Ну, для них це неприйнятна позиція за великим рахунком. Оце якраз і мало бути моє наступне запитання, але я навздогін хочу вас уточнити ще одне. Чи є у Індії амбіції бути миротворцем? Чи може от Нью-Делі спробувати також замінити Пекін у миротворчому процесі і пропонувати також якісь, ну, вносити якісь пропозиції, пропонувати якусь миротворчу ініціативу? Як ви вважаєте? Ну, ми не бачили поки окремого плану мирного, скажімо так, від Індії, але зрозуміло, що є певні ініціативи, які для Індії надзвичайно є важливі і актуальні. Вони можуть їх підтримати, і більше того, вони можуть виступати
як провідна сила в реалізації цих ініціатив. І, до речі, тут такий цікавий момент. От ті питання, які в першу чергу будуть виноситися на розгляд цього саміту, які стосуються там ядерної безпеки, невикористання ядерної зброї, продовольчої безпеки, це якраз питання, які для Індії надзвичайно є актуальними і надзвичайно є важливими. Тому в цьому контексті так вона може бути країною, яка буде на себе певне лідерство таке переобирати, і з іншими країнами, які однозначно підтримують Україну, ці ініціативи вже на глобальному рівні реалізовувати. Для неї це насправді шанс. Шанс заявити про, знов таки, свою геополітичну, глобальну таку роль, вийти, зі свого якогось регіону. До речі, закласти дуже непогані підвалини для майбутніх взаємовідносин з тими країнами демократичними, які однозначно підтримують Україну, є нашими партнерами. Таких країн багато, тому що Індії це цікаво і з точки зору розвитку своїх економічних відносин, тому що в них заочна конкуренція зараз починається і з Китаєм, в тому числі щодо доступу на ринки, щодо самих по собі країн як ринків достатньо дешевої, але при цьому кваліфікованої там робочої сили. І от саме на саміті, глобальному саміті миру, Індія може взяти певні ініціативи і через ці ініціативи, в тому числі, покращити свої взаємовідносини з багатьма іншими країнами, які для них важливі. Тому я не виключаю, що Індія або там, скажімо, приєднається, але з якимись своїми там уточненнями до тих ініціатив, з якими виступає Україна, або зосередиться на якихось там кількох ініціативах і по максимуму буде їх підтримувати, реалізовувати. Тим більше, що я думаю, до того часу, як вже відбудеться саміт, буде все зрозуміло з приводу виборів. Вибори в Індії просто дуже довго тривають. Нинішній прем'єр там, судячи з усього, залишиться при владі, і тому йому це буде і вигідно з точки зору якраз от реалізації геополітичних амбіції Індії, для того, щоб вже займатися питаннями, які мають відношення, до Європи. А, знаєте, ми повертаємося просто і повернулися вже до того часу, коли якби там хтось щось не розказував про якісь нові центри впливу, але глобальна політика все одно виробляється в Європі і в Європі реалізовується. І саме Росія початком своєї широкомасштабної війни проти України цю тезу в черговий раз актуалізувала. Ми з вами, Станіславе, ось тут у студії зупинилися на Бразилії, про те, що Україні важко перетягти Бразилію. Як перетягти? Переконати Бразилію. Ну і загалом український посол у Бразилії Мельник заявляє, що там роботи для української дипломатії просто цілину орати для того, щоб переконати Бразилію приєднатися і до саміту, і, зокрема, бути більш прихильною до України. А з решти країн, участь якої держави стала от для вас найбільш неочікуваною, несподіваною? Чому? Насправді, латиноамериканський регіон є досить перспективним для нашої держави, і, на щастя для нас, ми там більш присутні є, ніж, наприклад, в країнах африканського континенту. Однак, все ж таки, потрібно ще зробити чимало роботи, щоб можна було залучити ті чи інші країни на бік нашої держави, зокрема, і в контексті української формули миру. Бачимо, що Бразилія має свої власні позиції, і поки що немає позитивного сигналу з боку того, що ця країна буде представлена, принаймні, на найвищому рівні. Але для нас також є важливими і, наприклад, інші держави. От бачимо, що позитивний сигнал надійшов від такої країни, як Чилі, що також є доволі таки перспективна і швидко, і країна, яка швидко розвивається. Ну, а також ще очікуємо такий важливий сигнал щодо участі в саміті у Швейцарії від такої країни, як Аргентина. І це також варто усвідомлювати. Ми пам'ятаємо, що були перемовини щодо цього між президентом України Володимиром Зеленським та його аргентинським колегою Хав'єром Мілеєм, і він ж був присутній на інаугурації нового президента. Ну, відносини українського президента і аргентинського, до речі, дуже теплі. І аргентинський президент всіляко підтримує Україну. І захоплюється. А в чому річ? Чому Аргентина досі не визначилася? Я думаю, що, можливо, там вже і мають вони певну позицію, але вони ще очікують, можливо, на сигнали від інших країн латиноамериканського континенту. Ну і вже після чого вони вже нарешті надішлють те повідомлення, якого ми чекаємо. Але думаю, що все ж таки ця країна буде присутня на саміті. Тим паче, якщо з великою долою ймовірності буде присутня така держава, як Ватикан. І я не буду говорити, чи там буде присутній сам Папа Франциск, але президентка Швейцарії
дуже активно працювала на цьому напрямку. Зокрема, нещодавно вона відвідувала Італію і мала спілкування з папою. І нібито там отримано було позитивні сигнали щодо участі, скажімо так, Святого Престолу на глобальному саміті миру. А це, вочевидь, католицький світ, релігійний світ Латинської Америки, що дуже могло б об'єднати багато держав регіону. Ну, а і ми знаємо, що і сам папа, він вихідець з Латинської Америки, тож фактично ми можемо припустити, що країн цього регіону буде більше присутніми на саміті миру, аніж зараз поки що було подано ті сигнали, які ми отримали. Тож, я думаю, найближчі тижні нам потрібно буде спостерігати, і, зокрема, дуже пильно за Латинською Америкою. І я впевнений, що ці держави зроблять чималий вклад, тому що якраз таки там знаходиться чимала кількість, можливо, можна навіть сказати, що всі країни належать до держав глобальних Півдня, а це дуже значний голос в сучасній міжнародній політиці. Пане Ігорю, країни-учасниці за результатами швейцарського саміту мають розробити спільний документ, дорожню карту і уже на більш пізньому етапі передати цей документ Російській Федерації, представити його. Але ж виходить, що немає жодного механізму, щоб змусити Російську Федерацію цього механізму і цього документа дотримуватися. То чи є сам факт наявності такого комюніке чи декларації оцим примусом? Ну, сам по собі він є примусом таким достатньо символічним. Тобто всі знають, що є певний документ, його підтримала якась велика кількість країн. І Росії там перераховані певні пункти, які Росія, наприклад, повинна там виконати. Але зрозуміло, що без конкретного механізму змусити її це зробити буде достатньо складно. Але тут нам не треба, знаєте, дивуватися. Я поясню, що я маю на увазі. Зрозуміло, що крім цього загального підсумкового документа, вже на самому саміті чи відразу після нього, почнеться робота над конкретними механізмами, які будуть інструментами, які будуть використовувати країни, які підпишуть цей фінальний документ для тиску на Російську Федерацію. Ну, всі ж прекрасно розуміють, що це за країна, що з нею не можна просто домовлятися виключно, враховуючи те, що там написано на папері, бо вони це порушують, обманюють, маніпулюють або читають так, як вони вважають за потрібне. Тому я більш ніж переконаний, що другим етапом, чи почнеться він, власне, на саміті, чи почнеться він вже потім, ми це побачимо, буде якраз розробка цих інструментів, за допомогою яких Росію, від Росії будуть вимагати виконання того, що вона повинна була давним-давно зробити. Тобто забратися геть з території України, завершити війну, ну і далі думати там в тому числі про покарання, притягнення винних до відповідальності, які брали участь в розв'язуванні цієї війни, відшкодування збитків там і так далі. Тому, скоріш за все, ми побачимо потім більш деталізовані документи, які будуть виконувати ті країни, які, власне, будуть брати участь в саміті. Можливо, буде таке, що якась частина не візьмуть виконання всіх там положень чи інструментів, які там будуть закладені. Але в цілому алгоритм повинен бути такий. Тобто не просто декларація, вона важлива сама по собі, і вона може стати основою для майбутніх і перемовин, і завершення війни, але й в тому числі певні гарантії от у вигляді якраз таких механізмів, які можуть вплинути на Росію. Які це можуть бути механізми? Ну, в першу чергу, санкції, механізми якісь там правові, фінансові, або навпаки там збільшення, наприклад, допомоги Україні, надання їй озброєння і фінансових ресурсів для того, щоб ми могли більш ефективніше опиратися російській агресії, повертати свої території. Тому це буде вже наступний, скажімо, крок. Спочатку треба, звичайно, узгодити документ, який не повинен викликати якісь принципові зауваження або застереження з боку всіх тих країн, які будуть присутні на саміті. Я думаю, що там буде дуже потужна кількість, більше, ніж та, яка там озвучується на сьогоднішній день, оскільки ще трохи менше місяця, але час, в принципі, є. Я думаю, що якраз за цей час багато країн, дивлячись на ситуацію, прийшлють свої делегації. А потім вони вже будуть відпрацьовувати ці інструменти, за допомогою яких будуть тиснути на Російську Федерацію. Що ж, пане Ігорю, зрештою залишається до глобального саміту миру буквально лічені тижні, тому будемо разом з вами стежити, як будуть розвиватися події, які країни будуть оголошувати про свою участь або неучасть у ньому. Дякуємо вам. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, був разом із нами.
Важливо в цій темі ще пояснити українському суспільству, як варто ставитися і до факту проведення саміту, і до результатів його. Що я маю на увазі? Наприклад, у мене величезні сподівання на цей саміт. Він, звичайно, не завершить війну, це буде один із етапів, але поки це єдиний дієвий механізм, який проглядається. Бо все, що пропонує і Росія, і країни глобального півдня, це виглядає як самогубство для України, як повна капітуляція. Що це єдина річ, котра здатна забезпечити справедливий мир. І як українському суспільству варто реагувати на досягнення, котрі ми побачимо, якщо це досягнення не буде значити, що Росія має підняти білий прапор? Це, власне, те, що ми починали сьогоднішню розмову, що саме головне для нашого суспільства і для загалом людської спільноти, що в основі нашої формули миру лежить справедливість і дотримання норм міжнародного права. І це саме є основним. І, власне, і це і є найбільший позитив. Тобто правда в цій ситуації однозначно на боці Києва. І якщо, власне, ми вже збираємо саміт на такому рівні, де мають присутні бути передові країни світу, які також підтримують нас, та ще й вони можуть бути присутні на саміті на найвищому рівні, це вочевидь означає, що світ з нами, що нас підтримують і що Україна на правильному шляху. Вочевидь, цей шлях буде непростий. І це дійсно один із таких важливих етапів, але ми ще навіть не на середині того, щоб можна було залагодити якусь ситуацію саме мирним шляхом, а мається на увазі, що ми ще поки що на стадії, фактично, яка закладає підвалини для того, щоб можна було виробити ту єдину матрицю, той єдиний алгоритм, який дійсно ляже в основу майбутніх і переговірних процесів, і того документу, який засвідчуватиме завершення війни. Яким це буде документ, ми ще не можемо навіть і близько припустити, але дуже добре, що Україна вже здійснює кроки на цьому шляху, тому що ми не можемо чекати весь час Російську Федерацію, російську делегацію, а також інші там актори, які можуть, скажімо так, говорити в унісон з Москвою. Ні, ми повинні робити свою справу. У нас офіційно Києва, в української нації є дві зараз задачі – боронити нашу державу і по можливості робити все можливе, щоб викинути ворога з нашої землі. І другий важливий фронт – це політико-дипломатичний, тому що без нього ми не зможемо, власне, цю війну завершити навіть при великих успіхах на фронті. Тому і ми робимо все можливе, щоб, власне, залучити світову спільноту. І я думаю, що це поки що той етап, який, скажімо, лише промацує той ґрунт, який в майбутньому і стане, скажімо, тим, на чому зростуть оті плоди, які і ляжуть в основу миру, який рано чи пізно настане. Але для нас зараз головне, щоб було якомога більша кількість акторів на нашому боці, а відтак це і є, буде найбільший позитивний результат від цих перемовин, які ми вже побачимо у Швейцарії на нашому заході, який для нас, українців, дуже важливий, з огляду на те, що ми вже дуже багато часу його готували. І також у нас і є сподівання. Ви правильно зазначили, що поки що не варто сподіватися, що це завершить війну, чи якось, скажімо, ми відчуємо на полі бою. Я більше чим впевнений, що Російська Федерація і вже сьогодні навпаки буде підігрівати ситуацію. Підігрівати і не визнавати цей саміт, про що сьогодні також говорили мої колеги. Але це не означає, що Україна має спинитися і нічого не робити. Абсолютно ні. Україна, навпаки, повинна діяти ще активніше, ще продуктивніше, щоб досягти самої головної мети, саме створити навколо нашої держави коаліцію, ну і в кінці кінців зробити все можливе, щоб ми перемогли Російську Федерацію.
Пане Станіславе, чи можемо ми все ж таки сподіватися, що в майбутньому, да, на більш якихось уже пізніших етапах, ми зможемо заручитися такою більш серйозною підтримкою цих країн-учасників? Тобто ми розуміємо, що зараз нам важливо їх зібрати якомога більше всіх разом. А на більш пізніших етапах ми можемо вже, ну не те, щоб вимагати, але говорити про якісь гарантії безпеки, про якісь конкретні їхні підписи і їхню відповідальність? Ну, я не знаю, як зараз можна говорити про гарантії безпеки щодо того договору, який ми підписуватимемо в кінці кінців. І, вочевидь, це там, де буде присутня вже і Російська Федерація, як учасник війни, як сторона конфлікту, і це зрозуміло. Зараз проводиться також паралельний процес щодо тих гарантій безпеки, які ми можемо укладати з тими країнами, які підписали Вільнюську декларацію на минулорічному саміті НАТО, і до якої вже доєднується все більше і більше країн, і з якими ми також підписуємо все нові і нові угоди. Тобто цей трек також для нас важливий. Але щодо того, чи буде це внесено в цей договір, який буде підписаний гіпотетично вже з Росією, звичайно, дуже важко зараз спрогнозувати. Але те, що кількість сторін може збільшуватися під час цих стадій. Від саміту до саміту, абсолютно, можна сказати. Я вже також про це зазначав. Тому і Україна тому кажуть, що ми не повинні зараз зупинитися. Наприклад, якщо Африка не буде в повній мірі представлена на саміті, це означає, що ми повинні все сказати, що буде 5, наприклад, чи умовно, чи 10 країн континенту, і все, нам більше не потрібно там працювати. Навпаки, нам потрібно подвоювати, потроювати свої зусилля і подвоїти, ну і збільшити їх настільки, скільки можливо, ці зусилля для того, щоб можна було залучати все більшу кількість світових гравців, тому що це посилює наші переговірні позиції. Інакше, очевидно, Російська Федерація буде казати, що це форум, який не стався, що це переговірний, ще не переговірний процес, а якийсь фарс і тому подібне, щоб, власне, вибивати в неї такі от, таке підґрунтя і такі от наративи, щоб їх нівелювати, нам потрібно, власне, і перманентно працювати, щоб уже, коли буде за столом сидіти російська сторона, сторона-агресор, щоб ми вже були підкріплені серйозними документами, тому що, можливо, будуть підписуватися якісь певні проміжні угоди чи комюніке. І, вочевидь, щоб ми мали якомога більшу кількість акторів, які дійсно підтримують саме українську формулу миру і могли б на це вказати Російській Федерації. Оце для нас важливо. Тому це титанічна праця, і я бажаю і нашим політикам, і дипломатії, і громадському сектору, і взагалі українському суспільству надалі працювати, тому що наша головна мета – це перемогти агресора і зберегти нашу державу, яка в кінцевому підсумку має доєднатися до вільної демократичної спільноти. І ще ремарку додам. От в чому важливість цього саміту? Росія і всі її представники на кожному кроці або з-під кожного куща розповідають, що Україна не хоче мирних перемов. Про те, що Україна і її західні, як там вони кажуть, ну не буду застосовувати це слово, західні партнери тільки й хочуть війни без кінця і кінець винятково, який пов'язаний з бойовими діями. А цей саміт показує те, що Україна відкрита до діалогу, але не до капітуляції і не до окупації всієї країни. І ще хочу поточнити таку річ. От в цій студії багато експертів говорять, що документа може і не бути за підсумками саміту миру. Як ви оцінюєте, що може бути результатом предметним, який можна помацати очима, як казав той же сьогодні, Янукович? Сьогодні так багато ми згадуємо Віктора Януковича, як ніколи, мабуть, йому гикається. Ну так, того політика-втікача, який казав помацати очима. Чи зможемо так, помацати очима цей результат? Ну ми його й не можемо не згадувати, тому що все-таки ми повинні розуміти, що саме він став причиною того, ворога на нашу землю, є відповідні документи, через що і були цілі судові процеси над ним, і це варто усвідомлювати. Тобто, на жаль, в Україні був такий лідер, який зрадив нашу державу і який, скажімо, все зробив можливе, щоб Україна не відбулася. І це однозначно факт, ми повинні це пам'ятати, і ми будемо постійно на цьому наголошувати, щоб прийдешнє покоління не повторювало тих помилок, які мали місце в історії зараз.
Щодо документу, на мій погляд, все ж таки якийсь підсумковий документ, можливо, він не буде такого фундаментального характеру, але все ж таки, який буде засвідчувати ту кількість сторін, які, власне, підтримують українську формулу миру, можливо, не у всіх пунктах, а саме тих, які розглядатимуться, перш за все. Я думаю, все-таки має бути, і це було досить таки гарною основою для наступних перемовин, але ми також повинні розуміти, що можливо там будуть укладатися якісь інші, навіть можливо не угоди, а вестися якісь перемовини щодо того, як можна так чи інакше посприяти тому, щоб можна було не допустити подальшої ескалації, щоб можна було захистити енергетичну галузь України, щоб не допустити того, щоб конфлікт переріс у ядерну стадію. Ну і звичайно, можливо, там будуть якісь певні меседжі щодо того, і про що зараз говориться, що буде говоритися щодо обміну військовополонених, щодо реалізації української агропродукції на зовнішні ринки і тому подібне. Тож це і так доволі таки серйозний і широкий спектр питань, під які все-таки повинні бути якісь укладені угоди, якщо не в Швейцарії, то на наступних етапах. І це також варто усвідомлювати. Я думаю, наприклад, така країна, як Саудівська Аравія, може дуже багато чого запропонувати, особливо вона має досвід обміну полоненими і також приймала на своїй землі саміту Джейді минулоріч, що також лягло в основу і глобального саміту в Швейцарії. Це також варто усвідомлювати. Ну і звісно, нам важливо збирати такі країни, які є доволі таки амбітними в контексті того, що вони можуть дійсно відігравати роль і медіатора, і регіональних лідерів. І я думаю, що і Індія, до речі, також може в цьому зіграти чималу роль. Тому ми сподіваємося, власне, що цей саміт буде продуктивний і що він збере якомога більшу кількість країн, які в майбутньому цей список лише збільшуватиметься. Буде поповнюватися. Так, ставимо три крапки, власне, у обговоренні теми саміту миру, адже я думаю, що це ближчими тижнями буде головною темою майбутніх наших ефірів. Ми теж будемо до неї обов'язково повертатися, бо іншого шляху справедливого миру немає, крім мирного саміту. А поки подякуємо нашому гостю за сьогодні. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам. Далі поговоримо про гроші. Першу виплату Україні із надприбутків від користування замороженими активами Росії анонсувала Єврокомісія. Повідомляють, що платіж відбудеться цьогоріч в липні. 90% грошей скерують на підтримку оборони України, а 10% – на відновлення. Загалом на Заході, переважно у європейських країнах, заморожено близько 300 мільярдів доларів суверенних російських активів. Найбільше коштів зберігається у міжнародному депозитарії Євроклін у Бельгії – 191 мільярд євро. Ці заморожені російські активи і приносять прибуток, який хочуть віддати Україні. Наприклад, за 2023 рік він становив майже 4,5 мільярди євро. Цю тему обговоримо із Дариною Кравчук, адвокаткою. Вона долучається просто зараз до нашого ефіру. Вітаю вас, пані Дарино. Вітаю. Отже, у Європейському Союзі схвалили використання доходів від заморожених активів Російської Федерації на користь України. Що це, власне, означатиме для нас на практиці і на які, зокрема, суми можемо розраховувати? Ви знаєте, дуже важливе і насправді дуже вчасне питання, тому що коли ми чуємо з різних джерел новини про абсолютно різні суми, десь говорять про 300 мільярдів доларів, десь говорять про 5 мільярдів доларів і так далі, я б хотіла почати з самого початку і розібратися, що це за гроші, про які гроші ми говоримо і на що можемо, власне, сподіватися в найближчому майбутньому. Якщо ми говоримо про 300 мільярдів доларів, які ви, власне, озвучили, це йдеться про суму коштів, які заморожені по усьому світу, насправді, суверенних коштів Російської Федерації. Проте, для того, щоб говорити, що ми можемо сподіватися на цю суму і очікувати, власне, цю суму, мабуть, світу потрібно поставити перед собою ще досить багато завдань, досить багато викликів, щоб пройти ось цю процедуру конфіскації цих коштів. Я би хотіла сказати, що я належу до тієї групи правників, до тієї групи експертів і
українців, які, власне, вважають за можливе отримати врешті-решт ці суми компенсації, тому що весь світ прекрасно розуміє, що Росія порушила міжнародне приватне право, Росія на сьогодні є країною з вбивцею, країною злочинцем, і вона повинна нести відповідальність за всі ті дії, які вона здійснює, власне, на території України. Проте ми повинні розділити, власне, ці суми. Давайте будемо говорити відверто, що і американці, і європейці говорять про те, що найбільша кількість цих активів знаходиться дійсно на території Європейського Союзу. Зокрема, ви озвучили Бельгію, і це правильно. Якщо говорити про Америку, там абсолютно, можливо, там третина, навіть менше третини цієї суми від загальної названої суми знаходиться саме в Америці. І ви знаєте, я хочу сказати, що насправді ми сьогодні вже бачимо прогрес, якщо Європейський Союз поки що не готовий говорити про передачу заморожених коштів, або, можливо, готовий, але обдумує, напрацьовує механізми, як це робити, але поки що цього не робить, то те, що вони визначили, що вони можуть передати частинку доходів від цих заморожених коштів, це вже є дуже-дуже, я вважаю, важливою перемогою. В той самий час потрібно говорити не тільки про цей момент, потрібно говорити про інше, про закон РІПО, який на сьогодні є досить на слуху, який було проголосовано в Америці, який дозволяє передати уже не тільки доходи від заморожених коштів, а який говорить про передачу, про конфіскацію самих заморожених коштів. Тобто, якщо ми говоримо на перспективи про цей рік, до кінця 2024 року, ми розуміємо, що перше, на що ми можемо сподіватися і що ми можемо очікувати, це оці суми від заморожених активів, але доходи від цих сум, які були проголосовані в Європейському Союзі. І друга частина, на яку ми теж можемо вже очікувати, це кінець осені, початок зими, це кошти, які були заморожені на території Сполучених Штатів Америки і які, відповідно за цим законом РІПО, можуть уже бути передані і конфісковані для самої України. Проте для цього потрібно пройти ще певну процедуру. Цей закон є досить таким точним, він встановлює багато можливостей, але при цьому він встановлює багато обмежень для самих американців. І я думаю, що з часом, до кінця року, ми побачимо передачу оцих перших коштів в Європейському Союзі, доходи від заморожених активів, в Америці самі заморожені активи, і я думаю, що ми можемо на це сподіватися. Пані Дарино, у вас за плечима суворо і багатозначно на нас дивиться Тарас Григорович Шевченко. І як і його погляд, хочеться запитатися таке, чи всі процедури вже пройдені? Бо ми не один місяць у цій студії говоримо про ці заморожені активи і про доходи із ними. І чи може щось стати на заваді тому, щоб Україна отримала? Чи це вже кінець і ми чекаємо просто, коли дзенькне, знаєте, як смс-ка, коли на банк зарплата приходить? Ви знаєте, насправді Тарас Шевченко на сьогодні став символом боротьби з нашими сусідами, і нічого, насправді, це показник того, що нічого не змінилося за стільки років, і ми маємо боротися надалі, так як він заповідав нам у своїх творах. Ну от Україна бореться за ці ресурси, за ці активи, і чи поборола вона, питання в тому? Я впевнена, що ми на цьому шляху. Ви знаєте, дуже цікаво, тому що ще там півроку тому ми обговорювали з різними експертами у вашій студії ці питання, і всі досить скептично ставилися до того, що це взагалі можливо. І ми бачимо, що маленькими кроками ми все-таки наближаємося до цієї процедури. Я хочу відповісти на ваше питання стосовно того, чи може нас щось зупинити і що передбачає взагалі ця процедура. Знаєте, як юрист, як правник, я абсолютно поділяю позицію інших правників про те, що коли ми говоримо про конфіскацію чиїхось коштів, то ми повинні бути досить обережними з тим, щоб не порушити оце право власності, тому що воно є таке непорушне, священне і так далі. Але з іншої сторони цієї правової медалі у нас є необхідність відшкодовувати завдану шкоду і платити за ті страшні дії, які були неправомірно зроблені і які сьогодні, на жаль, відбуваються на території нашої країни.
Тому чому цей процес такий повільний? Тому що як Америка, так і Європейський Союз, він досить обережно робить оці кроки для того, щоб оця конфіскація активів, спочатку замороження, а потім конфіскація, вона була абсолютно в рамках міжнародного права. І це максимально правильно. Якщо говорити про те, що може нас зупинити на цьому шляху, то, звичайно, ми повинні говорити відверто, що ці питання, вони не тільки правові, але вони ще й дуже політичні. Тому що давайте от подивимося і проаналізуємо цей закон РІПО, який на сьогодні є основною темою в питаннях взагалі передачі конфіскованих активів і в питаннях відшкодування шкоди Росією, яка була завдана внаслідок воєнних дій. Якщо ми аналізуємо цей закон, ми повинні подивитися на строки, як він буде діяти, коли він вступає в дію і так далі. Відповідно до цього закону надається 3 місяці для того, щоб провести повну інвентаризацію усіх активів Російської Федерації, які заморожені на території Сполучених Штатів Америки. Потім, впродовж 6 місяців, буде здійснений такий глобальний аналіз, і відповідно президент повинен прозвітувати перед Конгресом за те, що було виявлено, які активи були, власне, ідентифіковані, інвентаризовані, і після цього вже вирішувати це питання про передачу. Далі, після проходження цієї процедури, тобто це півроку, надається право саме президентові США безпосередньо конфісковувати ці активи і направляти уже на допомогу Україні. І тут виникає питання, чи може нам щось завадити, те питання, яке ви поставили. Ми знаємо, що в Америці будуть вибори. Виникає питання, чи може нам щось завадити? Звичайно, що ми повинні залишати місце для оцього політичного моменту, який ми не розуміємо на сьогодні, як він складеться, і по строках цього закону якраз право на конфіскацію оцих активів Сполученими Штатами Америки приблизно співпадає з датами виборів цього президента в Америці. Тому, звичайно, ми повинні це враховувати і розуміти, що є момент, який може завадити. Інший момент – це те, що я вважаю не те, що завадити, але, знаєте, скажімо так, забере в нас трохи такого дорогоцінного часу, це знову ж таки напрацювання оцієї юридичної правової процедури для того, щоб кожен крок стосовно конфіскації, замороження, передання самих активів або доходів від них відбувався максимально з дотриманням міжнародного права. Для цього ми бачимо, що на сьогодні весь світ і Україна, зокрема, найперша ініціаторка, насправді зацікавлені в створенні міжнародного компенсаційного механізму. І, до речі, в цьому законі РІПО, який проголосований в США, є положення про те, що президент Сполучених Штатів Америки зобов'язаний співпрацювати з союзниками для того, щоб запустити цей міжнародний компенсаційний механізм. Тобто ми бачимо, що це вже починає працювати. На сьогодні в Україні працює перший елемент з 3 заявлених елементів, саме міжнародний реєстр збитків, куди вже можуть фізичні особи, зокрема на сьогодні, які зазнали втрати або пошкодження своїх об'єктів нерухомості, заявляти заявки і фіксувати. Так, пані Дарино, зафіксуємо саме цей момент з приводу того, що цей перші цеглинки до запуску компенсаційного механізму міжнародного, вони вже закладені і будемо стежити за цим процесом і далі. І знаєш, Віталій, що найприємніше, що вже певні позитивні рішення ми маємо щодо відсотків і найкраще і найприємніше з цього всього, як на мене, мені видається те, що якщо це рішення таке ухвалять, остаточно ми зможемо нищити Російську Федерацію, російську армію саме за рахунок російських грошей. Це ж прекрасно. Пані Дарина зазначила, що єдине, що серйозно може призупинити цей процес, американські вибори. Ну, сподіваємося, що ні. Будемо стежити за цим і подякуємо. На перепоні не стануть. І про вибори, вони в листопаді, а новий президент зможе працювати, стати до обов'язків тільки в лютому наступного року за американською традицією. І подякуємо пані Дарині. З нами була Дарина Кравчук, адвокатка. Спасибі вам за ваші коментарі. Давай будемо рухатися далі. Поговорили ми з тобою вже про війну, частково зачепили авіацію, поговорили про заморожені активи, але ще ми не говорили про війну на морі і про флот. Саме зараз, я думаю, настав час зачепити і цю. А Україна має таку невпинну силу.
Сили оборони України таки вразили російський ракетний корабель «Циклон» проєкту 22800. Це офіційно підтвердив на своїй сторінці Генеральний штаб Збройних сил України. Бойове судно окупантів вразили у Севастополі в ніч на 19 травня. Раніше з'явилася інформація із перевірених джерел, що «Циклон» потопили ракетами «Атакамс». Разом із ними 6 членів екіпажу, ще 11 були поранені. «Циклон», напевне, був останнім носієм ракет «Калібр», що базується в Криму. Морські дрони, обладнані системами «Град», працюють дуже ефективно, розповів голова СБУ Василь Малюк в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада». Морські дрони використовуються для прямого вогневого контакту в морі та для ураження наземних цілей у прибережній зоні. В першу чергу цей дрон, я в перший раз побачив його наживо, і він виявляється більший, ніж на відео, і тепер в нього є додаткове обладнання. Що можете розповісти? Ну, тому що була інформація, що це, але хотілося б з перших уст. Нами успішно адаптовані РСЗВ «Град», реактивні системи залпового вогню, які вже наразі нами використовуються. Перший пуск був ще 20 грудня минулого року, а декілька днів тому росіяни оприлюднили відео вже свого розвідувального БПЛА, і, в принципі, це не є вже великою таємницею, тому ми дозволили собі показати. Він використовується для враження наземних площинних цілей в прибережній зоні, а також для безпосередньо прямого вогневого контакту в морі. І наскільки це ефективно, якщо ми можемо говорити? Доволі ефективно. Опорні пункти на Кінбурзькій косі вже вражали. Ага. Що ще ми можемо побачити на морському малюку? Зрозумілих причин такі окремі деталі я розповідати не можу. Багато всього нового, і це не єдина історія, яка сьогодні використовується як ноу-хау. Я маю на увазі РСЗВ. А є багато інших різновидів озброєння, які дрон на собі несе, як багатоцільова платформа. Але зрозумілих причин на широкий загал ми цього розповідати не будемо і не будемо допомагати нашим ворогам. Ну і останнє уточнення. Ми бачимо, що в Чорному морі зник уже останній ракетоносій, ну, принаймні, в українських портах. Ракетоносії переховуються безпосередньо в Новоросійській бухті. І свого часу ми разом з іншими силами оборони їх туди загнали. Але навіть там ми їх достали, і великий десантний корабель ми вразили безпосередньо в Новоросійській бухті. Тобто, от я якраз хотів уточнити, вони там в безпеці не можуть почувати? Не в безпеці, звичайно. Ви все правильно зрозуміли. Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую. Політолог Ігор Попов приєднується до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаємо вас у нашому ефірі, нашій студії, нашому екрані студійному. Скажіть, будь ласка, чи вже зникли всі калібри з Чорного моря, як ми зазначали в інформації попередній, чи є сумніви? Чи винищили українські морські безпілотники їх носії? Василь Малюк у вашому сюжеті ж правильно сказав, що повідомлення було про те, що зник останній носій калібрів в Криму. Але в Севастопольській бухті знаходиться ще кілька кораблів. Наша розвідка чудово розуміє, які, де вони знаходяться. А так само кілька підводних носіїв. Це підводні човни класу «Варшавянка». Вони так само приспособлені для пусків калібрів. Але дійсно вони там ховаються, тому що Україна змогла змінити свою морську стратегію, зробити ставку не на великі кораблі, а на такі безпілотні, безекіпажні системи. І вони ефективно працюють. Пане Ігорю, а виходить, що цей «Циклон» – це такий корабель, який навіть не спромігся зробити жодного пострілу. Наскільки я розумію, що це був досить новий корабель. Тобто, виходить, що вже й не вберегли не тільки оте залізяче, яке ми час від часу топили у Криму, а вже і втрачають новенькі. Проект «Каракур» – це сучасні кораблі. Він зроблений, до речі, на українському заводі, на заводі «Залів», але цей завод, так само, як і весь Крим, зараз тимчасово захоплений росіянами. Але це їм не допомогло. Дійсно, і цей сучасний корабель також був вражений ракетами. І, мабуть, якщо це дійсно «Атакамси», це означає, що американські партнери відповіли на прохання української сторони, і тепер вони надають ці «Атакамси», які є більш далекобійними. Раніше у нас були ті, що били на 160 кілометрів, але ми так розуміємо, що тепер це більш далекобійна зброя. Знову ж таки, всієї ж деталі ніхто нікому не розкаже, а по факту застосування ми бачимо, що працює ця зброя, працює ефективно.
про небезпеки. Чи є ще небезпеки для українського війська, для України, які надходять від російського Чорноморського флоту? От ви зазначали про підводні човни. Що ще може бути небезпечним? Звичайно, небезпека залишається. І Володимир Зеленський неодноразово говорив, що безпека судноплавства в Чорному морі – це одна із наших першочергових завдань. До речі, це буде обговорюватися на саміті миру. Саме те, щоб можна було продовжувати морську торгівлю. І тому Україна то заключала зернову угоду, то явочним порядком перебудувала свою логістику, відновила наш морський експорт. І в останні місяці ми вийшли фактично на довоєнні обсяги і по зерну, і по руді, і по прокату. І це добре. Проте це ж не тому, що якась добра воля росіян, це тому, що ефективно працюють саме ці безпілотні системи, про які говорили. Ефективно працює розвідка. Дійсно, Чорноморський флот Російської Федерації продовжує створювати загрози, це і пуски калібрів, це і загрози морській торгівлі, і залишається загроза морського десанту. Звичайно, частину десантних кораблів Сили оборони України змогли знищити і потопити, і таким чином можливості ослаблені. Проте все одно на плаву залишається достатня кількість кораблів для планування досить серйозних операцій. Україна зараз фактично загнала російський флот у бухту Новоросійська, але виявляється, що ми можемо їх діставати і там, як сказав Василь Малюк. Це для російських кораблів уже у Новоросійську більше не є безпечною гаванню. Ми можемо тепер змушувати ворога нервувати і на такій відстані. Куди їм тепер забирати ці кораблі? Я був колись в Новоросійську досить давно, але пам'ятаю цю бухту. Там так само досить вузький вхід, як і в Севастопольській бухтах, тому вхід вони, звичайно, перегородили металевими сітками. І в бухту зайти наші дрони не можуть, але ж і вийти з бухти російський флот побоюється. І тому він розуміє, що як тільки вони виходять з Новоросійської бухти, вони стають об'єктом пристальної уваги. А наші безекіпажні кораблі, всі ці дрони, вони вже ж мають радіус доступу, який дозволяє працювати і біля Новоросійська. Більше того, це наші українські розробки, і тому ніякі обмеження партнерів щодо незастосування зброї по російській території, вони там не діють. І відповідно, дійсно, Василь Васильович Малюк в вашому репортажі говорив, що в нас були вже успішні операції саме на траверзі бухти Новоросійська. Чи є ось ці встановлення РСЗВ на морський дрон якимось унікальним рішенням? Хтось до України раніше щось подібне робив? Та взагалі до української війни дронами настільки сильно не воювали. Ми ж бачимо, і тому дійсно наша інженерна думка, наші оборонні підприємства на замовлення наших спеціальних органів, вони досить ефективно модернізують ту техніку, яка є, розробляють нові зразки. І ще до війни, до повномасштабної війни, наші морські дрони «Магура» демонструвалися на кількох виставках, проте ще ж не всі потенційні покупці розуміли, як це має застосовуватися. І тому це дійсно багатоцільова платформа. Як все це обладнання спрацьовувало, ми, можливо, колись через кілька років після війни дізнаємося в деталях. Але зрозуміло, що наші технології були задіяні і в тому, що літаки дальні радіолокаційної розвідки збивалися там, де росіяни думали, вони не можуть бути збитими. І Ту-22М був збитий десь над Краснодарським краєм, незрозуміло як і з якого обладнання. Тобто, що і як компонують наші геніальні інженери, це знає обмежене коло людей, але вороги це бачать уже по факту ефективного застосування. А як еволюціонувала українська зброя і український підхід до війни на морі от з 22-го року? Про що я говорю? От, зокрема, про морські дрони. На самому початку вони були обладнаними терміналами Starlink. І навіть ми пам'ятаємо цю історію, що Ілон Маск щось вимикав, щоб ці дрони не дісталися там і до Криму, і до території Росії. А зараз вони можуть всюди. То як пройшла ця еволюція? Чи можна її назвати близькою? Блискавичною, оскільки 2,5 роки. Дійсно, в мирний час ці розробки тестуються набагато довше і вводяться в експлуатацію.
Але часу у нас немає. І дійсно, ми бачимо, що якщо в перший рік війни наші морські дрони могли досягати цілей в кілька сотень кілометрів, то зараз це вже й тисяча кілометрів. І дійсно, вони орієнтуються, мають системи навігації, мабуть, кілька дублюючих систем, можуть нести в собі більшу кількість вибухової речовини і таким чином бути більш ефективними. Більше того, я догадуюсь, що вони вже між собою зв'язуються з використанням якогось штучного інтелекту, можуть атакувати як рой. І тому, якщо невеликий корабель може вразити один чи два дрони, тобто якщо їх вже атакує 5-7, то вони мають набагато більше шансів на успіх. І ми ж розуміємо, що це зброя набагато дешевша, ніж побудувати великий корабель. Тобто цей корвет може коштувати 100 мільйонів доларів, а він буде вражений трьома дронами загальною вартістю 300 тисяч доларів. Тобто це має свій економічний ефект. А ви бачили приклади от схожої дії з інших країн, зокрема з інших місць, де відбуваються і війни, і конфлікти? От, наприклад, зараз за Суецький канал іде боротьба, іранські проксі там хазяйнують. Чи є кимось іншим таке застосування морських дронів, крім України? От росіяни, зокрема, теж запускали 1-2 роки тому, намагалися поцілити міст біля Одеси. Ніде в світі зараз морської війни не йде, йдуть або терористичні війни, або якісь гібридні війни, саме тому, мабуть, рано про це говорити. Хусити обстрілюють кілька кораблів, але вони використовують або ракети, або повітряні дрони. Таких технологій, мабуть, у них ще немає. Пане Ігорю, які, власне, пріоритетні цілі залишаються для українських морських дронів у Криму? І чи є однією з них незаконно споруджений Кримський міст, який уже постраждав від Сі-Бейбі? Ну, звичайно, Крим, на жаль, занадто мілітаризований. Росіяни побудували там досить багато військових об'єктів, тому вибір сили досить великий. Але зрозуміло, що, мабуть, пріоритетними є ті цілі, які створюють безпосередні загрози для України. Це носії калібрів, це берегові комплекси, які можуть заряджатися оніксами, які потім добивають до самої Одеси. Це аеродроми, де базуються літаки, які потім задають ударів по Україні. І ми бачимо, що недавно і в Бельбеку були влучання, і частина цих літаків була знищена силами оборони України. І тому наші розвідувальні органи моніторять ситуацію і бачать, які цілі є більш простими для враження, мабуть, менш захищеними, але це враження матиме більший ефект. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, також зараз може висловитися з цієї теми. Вітаємо вас, пане Іване, в нашому ефірі. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Отже, морські дрони Сі-Бейбі тепер озброїли градами. І як, на вашу думку, працює таке оновлення? Які цілі тепер може вражати такий покращений морський дрон? І які позитивні та негативні моменти цього покращення чи навіть оновлення, скажімо так, ви бачите? Все вірно. Є і позитивні моменти, є і негативні моменти. Позитивні моменти для України, негативні для росіян, для російських окупантів. Негативні в тому, що відтепер дрони Сі-Бейбі, які діяли практично в наближенні і діяли як камікадзе часто, то на сьогоднішній день вони мають можливість відпрацьовувати якраз як ударні системи, які здатні безпосередньо наблизитися до цілей військових Російської Федерації і вразити їх на відстані доволі далекі. Якщо це системи, реактивні системи, то вони здатні працювати на відстань до 20 кілометрів і більше. Тому сподіваюся, що відтепер росіянам буде ще значно менш спокійнішим скрізь в акваторії Чорного моря, а дрони будуть використовуватися не один раз, а матимуть можливість вже як менш помітні цілі, як цілі, які здатні непомітно якраз наблизитися до ворожих об'єктів, відпрацьовуватися в багатоповому використанні. Тому тут в даному разі цілями вже можуть бути не лише великі бойові кораблі, а й берегова інфраструктура. Підрозділи, російські підрозділи, які займаються якраз охороною і обороною берегових об'єктів.
І, зрештою, низка інших дрібніших об'єктів, на які є сенс і варто витратити якраз ракети реактивних систем залпового вогню. Пане Варченко, я хочу уточнити один момент з приводу, я зазначила про негативні моменти, я більше на увазі мала певні труднощі, які можуть виникати у зв'язку з тим, що гради, вони розміщені тепер на плавучій платформі. Як тепер їх наводити? Чи потрібно ближче підпливати? Ось які саме труднощі через це можуть виникати? Я думаю, всі ці труднощі, це скоріше наші зараз уявлення про закони фізики, балансування на морі і все інше, що можна тільки вигадати. Я думаю, розробники дуже швидко справляться з цими труднощами, якщо вони зараз і залишилися. Насправді, дистанційне керування будь-якими безпілотними системами, здатними вражати ворога, в тому числі безпілотними системами, здатними вести безпосередній стрілецький вогонь, чи з більш складніших систем, в тому числі реактивних систем і артилерійських систем. Це вже речі не нові, вони дуже не нові, вони вже випробувані, вони вже показали свій ефект. Єдине, що ми ще не наскільки мультиплікували ці системи, щоб вони справді стали буденністю в сучасній війні. Тобто це ще певною мірою такі унікальні речі, але вони унікальні тільки в тому, що їх не так багато, але точно не унікальні в тому, як ними керувати. Тому я абсолютно впевнений, що всі ті системи дистанційного керування і дистанційного наведення, які зараз випробувані в Україні, вони будуть використані в цих дронах, а система його стабілізації на воді – це теж давні-давні історії. Ми розуміємо, що Україна розробляла пускові платформи для значно більш складних систем, в тому числі для ракет, на своїх запорізьких підприємствах ще за тривалий період до початку війни. Тому не думаю, що це буде суттєвим викликом для українських інженерів. Про уявлення законів фізики, от, мабуть, десь тиждень тому СБУ показувала кадри випробування зимові. Було все засніжено, в полі стояв цей дрон, і мотузками імітували якраз хвилі або, можливо, якісь коливання. Ось так воно виглядало. Пане Іване, ще до вас запитаю. Сподіваюсь, тоді і вирішили всі ті питання, про які ми зараз говоримо. Ну так, я думаю, що в чистому полі, смикуючи за мотузки, направили, правильно зробили, щоб працювали. Ще одна така річ. Ми коли розповідаємо про враження російських кораблів і ракетами, і морськими дронами, інколи складається враження, що це все так просто відбувається, що це як розпечений нагрітий ніж розрізає масло. Чи справді так просто українській зброї, українськими безпілотниками діставатися до російських кораблів? І чи вони їх захищають якось? Бо складається враження, ніби ні. Ні, точно складно. Відповідь однозначна, точно складно. Якби це було не складно, то ми б зараз не говорили про рештки російського Чорноморського флоту, які, як щурі, ховаються зараз по всіх усюдах. Ми б уже давно говорили про далеке минуле, в якому існував такий суб'єкт, як Чорноморський флот Російської Федерації, чи там Азовська флотилія. Оскільки на сьогоднішній день ми ще говоримо, що якісь залишки, ашмьотки цього зовсім нещодавно великого і страшного для багатьох суб'єктів, які здійснюють морську діяльність в акваторії Чорного моря, страшний Чорноморський флот Російської Федерації, який здійснював терористичну діяльність, перешкоджаючи Україні реалізувати своє право на торгівлю, в тому числі продуктами харчування, які б дозволяли виживати в важких умовах людям в країнах Африки, то на сьогоднішній день ми розуміємо, що так, він проріджений, 40% проріджений, але ще щось позалишалося, ще щось поховалося, і всіляко намагаються захистити, в тому числі засобами радіоелектронної боротьби, фізичними засобами, включно з різного роду сітками, якими намагаються виловити українські дрони. То на сьогоднішній день викликів для росіян стало ще більше, оскільки тепер, наблизившись до сітки, ідентифікувавши цю сітку, наш Сібебі має можливість зупинитися, і ця сітка буде
дуже дорого, якщо вона буде розташована за 20 кілометрів від того місця, де стоїть російський корабель. Тому вражати, звичайно, російські кораблі можна буде і на відстані, не обов'язково наближаючись до нього, для того, щоб вразити його в режимі камікадзе. Тому тут я б сказав, що так, справді це складно. Було б легко нам знищувати ворога, то ми б вже давно закінчили переможну війну і вже б встановили на Росії, змусили б росіян жити за іншими демократичними правилами і, зрештою, просто за правилами світового співтовариства і співіснування людей. Ну так, і не тільки установками, звичайно, ось цими це платформами для РСЗО «Град» важко. Україна поліпшувала морські безпілотники. Ось ми говорили із паном Ігорем про еволюцію українських морських безпілотників. І крім того, росіяни публікували відео, як український морський дрон, до нього прикріплена була зенітна ракета Р-73, яка ще й сама наводиться і може ще й збивати не тільки позиції, як зазначав голова СБУ Малюк на Кінбурзькій косі, а ще й авіацію здатна збивати. Я до вас, пане Ігорю, звернуся із такою річчю, щоб ми поговорили ще про один аспект, про цей самий неймінг. Назва одного безпілотника «Sea Baby», морський малюк, що дає відсилку до керівника СБУ, а «Магура» – це другий суворий український безпілотник, який теж морський атакує. Це зробив помітку, що за деякими даними «Магура» – це давньоукраїнська слов'янська богиня, донька громовержця Перуна, хмарна діва, і в слов'янській міфології вона ще й надзвичайно войовнича і переможна. Розкажіть про такий неймінг і про його значення для ходу війни, для українського суспільства, ну і взагалі для ворожої армії. Ну, крім тактико-технічних характеристик, дійсно важливі інформаційні речі, важливо, щоб ворог боявся, важливо, щоб ворог особлював назву цієї зброї з чимось. Саме тому у всьому світі намагаються зразки зброї назвати якось грізно, з тим, щоб це дало певну додану вартість. І ми бачимо, зараз це працює дійсно там проти Василя Малюка. По-моєму, росіяни вже всі можливі якісь там розшуки, там ще щось оголошували, розуміючи, що так і його внесок, і внесок керівників інших розвідувальних спеціальних органів, власне, в те, щоб все це швидко робилося, щоб всі управлінські рішення ухвалювалися без зволікання. Внесок цих людей, наших генералів, він також є величезним. Саме тому, мабуть, це абсолютно нормально, що є якісь відсилки, нехай не такі прямі, до нас. І дійсно дуже добре, що ви згадали, що і зенітну ракету монтували до морського дрону, це давало йому можливість відстрілюватися від вертольотів, тому що головний його ворог на підході до ціли – це якраз вертольоти. І цією ракетою він вже міг якось відбуватися і далі виконувати бойове завдання. Так, я думаю, що українські інженери, зокрема, в такій справі здатні на всі все на світі. Ми побачимо і невдовзі і річковий дрон, знаєте, до якого буде причеплений вогнемет, який буде смажити там російські війська на правому березі нашої Херсонщини, поки вони її не деокупують. Дякую вам за участь в нашому ефірі. З нами був політолог Ігор Попов. Пане Варченко, а я до вас. Як ви вважаєте, чи почалась уже зараз демілітаризація Криму, про яку говорили раніше, в українських військах і в українській розвідці? Адже не тільки Чорноморський флот тепер мусив чкурнути до Новоросійська. Демілітаризація росіян почалася. Демілітаризація росіян в Криму. І, адже не тільки російський флот вже втік до Новоросійська, що ми вже згадували, а й це мусила зробити авіація, тому що їм довелось таки перебазуватися після низки успішних ударів по кримських аеродромах. Бальбек, який ми вже згадували, так. Тут Євпаторія, нещодавні удари також. Що ви думаєте з цього приводу? Чи почалась вже демілітаризація окупованого Криму? Почалася і не сьогодні, в тому контексті, в якому ви задаєте питання. Ми пам'ятаємо перші удари влітку 2022 року по російських об'єктах, які забезпечували якраз військову мілітарну спроможність, потугу Російської Федерації в Україні.
І в тому числі ми згадуємо і Керченський міст як військовий, виключно військовий об'єкт, об'єкт військової логістики, який перевозить окупантів, який перевозить озброєння, боєприпаси і всіляко забезпечує російську окупаційну армію, яка на сьогоднішній день працює нам і працює над знищенням українців на півдні і над знищенням, зрештою, півдня України зараз. Тому ми розуміємо, що ця робота почалася ще давно, задовго до сьогоднішнього дня. І з кожним днем вона стає з одного боку все більш технічно налагодженою, глибшою і вишуканішою, тому що росіяни так само хочуть жити, вони так само шукають варіанти, як залишитися живими, як спробувати зберегти ті сили і засоби, які у них залишаються. Ну, разом з тим бачимо, що українцям вдається дуже прорядити, наприклад, російську систему протиповітряної оборони. І на сьогоднішній день вона кульгає не на одну ногу, а вже на обидві ноги. Бо хвалені російські С-300 і С-400, які бездоганні і яких аналогів нет, зрештою самі падають під ударами українських безпілотних систем. Ми продовжуємо ту роботу, яка була розпочата по знищенню російських об'єктів військової інфраструктури і, звичайно, Чорноморського флоту. Так, з осені 2023 року вони дуже некомфортно, вкрай некомфортно почували себе в будь-якій гавані в Криму. І практично вже наприкінці осені, на початку зими 23-го року, вони втекли геть з Криму. Вони вже намагалися шукати собі де-інде можливості приховати свої кораблі. І ми вже давно не чули, щоб росіяни виводили своїх носіїв калібрів, яких у них ще трошки залишилося таки, в акваторію Чорного моря, тому що вони розуміють, це буде такий швидкий крок до знищення цих кораблів. Тобто українці, по суті, знищили один із суттєвих факторів російського тиску, російського терористичного впливу в Чорному морі, який дуже відчутним був на початку Великої війни. Я нагадаю, що калібри ці виходили в море і тероризували українців, український народ, українські мирні міста практично щодня десятками і сотнями ракет. В 2023 році практично ми вже вкрай рідко чули про ці калібри. В 2024 році про них вже не чути, не тому, що у них немає їх, а тому, що вони втратили можливість їх використовувати. Ми сподіваємося, що така сама історія буде від того часу, коли в небі над Україною з'являться F-16. Що ті російські літаки, які скидають зараз керовані авіабомби на мирні міста, торгові центри в Україні, в Харкові, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Херсоні, в інших містах, в Сумах, на мирні міста, що ці літаки, так само, як і кораблі, які несуть калібри, вони залишаться в минулому. Пане Іване, навіть якщо ми знищимо весь російський Чорноморський флот до останньої бляшанки, до останнього корабля, це ж принципово не буде вирішальним, адже головні баталії все одно будуть відбуватися частково в повітрі і головно на суходолі. Ви погоджуєтесь із цим? Я погоджуюся з тим, що треба знищувати всі засоби росіян. І треба розуміти, що і повітря, і військово-морський флот, вони стали для росіян неактивними і невпливовими тільки через те, що українці створили ті умови і обставини, за якими російський Чорноморський флот не може здійснювати свою терористичну діяльність в Чорному морі. Не слід недооцінювати навіть в таких питаннях нашу роботу. Бо я нагадаю, що російський Чорноморський флот з тими навіть своїми нарештками, які ми зараз, а от ще рік тому, півтора року тому, пробував диктувати для всіх країн Чорноморського басейну, буде чи не буде зерновий коридор. Ми про це говорили щойно. Тобто вони діяли як пірати. І те, що ми у них відібрали цю можливість економічно придушувати Україну, це заслуга українських сил оборони, а не факт того, що морські спроможності, морські потужності, зрештою, стали минулим.
Вони точно ще зможуть себе проявити, якщо будуть захищені платформи, такі як авіаносці зараз. Ми розуміємо, що це суттєві сили, які можуть бути сконцентровані. Так, так, пане Іване. Ми, власне, в жодному разі не хотіли... Доброго захисту вони можуть впливати. В жодному разі не хотіли недооцінити роботу наших розробників чи наших оборонців українських. Навпаки, ця робота дуже додає наснаги, і ми бачимо ці результати беззаперечно. А що стосується згоден? Абсолютно. Беззаперечно. Що стосується подальших викликів, так, авіація зараз є суттєвим викликом. Суттєвим викликом є наявність великої живої сили ворога. Суттєвим викликом для українців є перевага в кількості, суттєва перевага в рази, перевага в кількості боєприпасів для артилерії. Зрозуміло, що з усім цим доводиться мати справу. Ну от ми з вами говоримо про можливу перспективу найближчого майбутнього, тоді коли ми знищимо російську перевагу в повітрі, ту, яку вони зараз можуть використовувати, в тому числі в тактичному плані, бо ніщо так не руйнує ефективно рубежі оборони, як керовані авіабомби великого калібру, 250 і більше кілограмів. Тому, звичайно ж, те саме не літаками єдиними, система протиповітряної оборони, вона теж дозволить захистити українські міста. Ми бачимо, що там потрошку, але по краплині, на жаль, надходять до нас ці системи протиповітряної оборони, заряди для них. Є сподівання, що наші союзники, як завжди, да, ми живемо цими сподіваннями, ми час від часу бачимо їм підтвердження, але є сподівання, що наші союзники відчують, що ця війна є їхньою особистою війною, їхньою місією по знищенню того зла, яке зараз несе з собою Російська Федерація. Тому, звичайно, ми будемо і далі використовувати ці технології, які дозволяють... І так само, як і росіяни. Вони будуть шукати нові технології. Ми ті технології, які дозволяють звільняти нашу землю, знищувати ворога-загарбника, а вони, звичайно, для того, щоб продовжувати свою терористичну, загарбницьку, окупаційну діяльність. Так, пане Іване, сподіваємось, що ми і далі з величезним задоволенням будемо спостерігати за успіхами наших сил оборони. І дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Це був Іван Варченко, експерт з питань безпеки. Я пам'ятаю, як останніми роками росіяни взагалі посміювалися із заяв українського війська про те, що їхньому флотові не буде місця в Криму і в Чорному морі. І де їхній Але флот сміється той, хто сміється останнім. Давай одразу продовжу. Зараз до нас приєднується Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий вечір. Пропоную глянути на те, яким російський Чорноморський флот був до повномасштабного вторгнення в Україну і який він є зараз. Ваш погляд як військового і ваша оцінка як військового? Ну, Чорноморському флоту дійсно ставили серйозне завдання. Його посилили перед самою війною. Ми знаємо, що були перекинуті 6 великих десантних кораблів з Північного флоту і з Балтійського. Тому що проведення десантних операцій було основою окупації півдня України. Крім того, це було перше його завдання. Друге завдання було нанесення ракетних ударів ракетами «Калібр». І вони виконували їх і виконують зараз. Дійсно, там змінилися обставини. Ми їх трохи сковали в портах. Зараз вони там не так вільно пересуваються, але... Це завдання вони можуть виконати і виконували раніше. До речі, нанесли вони досить декілька таких серйозних ударів по нашій території, по прибережжю і вглиб території України. Досить для нас болючих, скажімо так. Хоча, врешті-решт, ми навчилися, як перехоплювати ці калібри. Це ракети дозвукові, але вони також, шукають шляхи, як обходити всі наші тактики і системи ППО. І третє завдання – це блокування наших портів, шляхів судноплавства. Ми пам'ятаємо, що в перші тижні війни фактично були заблоковані всі морські шляхи, всі наші порти. І, в общем, на протязі декількох днів все судноплавство стало повністю з наших портів. І заблоковане було досить серйозна кількість іноземних суден в наших портах. І такий стан продовжувався до літа 2022 року. Після цього
був той зерновий коридор, який, в принципі, дав нам таку, ну, скажімо, передишку, не тільки нам. Він був корисний і для, ну, для дуже багатьох на нашій планеті, може, в Російській Федерації. От, от такі от, і ці завдання, в принципі, вони залишаються для Чорноморського флоту актуальними, незважаючи на те, що нам дійсно завдяки інноваційним підходам, застосуванню такого дотичного типу зброї, як дрони і кривати ракети, знищити третину бойового потенціалу, ну, бойового ядра Чорноморського флоту, знищити і дуже серйозно пошкодити. А от крайній такий випадок був вже буквально минулого тижня. Атакам був знищений корвет «Циклон» носій ракет «Калібр». Але, ну, знову ж скажу, що, в принципі, от, то, що довелось зробити, воно, ну, звичайно, воно значно на дії на березі не впливає, на перший погляд. Але в перспективі оця робота, вона може бути дуже серйозно впливати на підтримку того, щоб супротивник себе на березі так не почував добре, як, можливо, зараз. Це перше. По-друге, треба зрозуміти, що у нас окуповано, ну, 18% території наших Російської Федерації, але окуповано 80% нашого узбережжя Чорного і Азовського моря. Його прийдеться звільняти. І звільняти і морякам, і льотчикам, і нашим зухом. Це також дуже важливий факт. Ну і третє, що я хочу сказати, зараз ми, в общем-то, всі практично зрозуміли в Україні, і причасні, і непричасні, що море дуже важливо для нас, не тільки, щоб там проводити свої відпустки. 90% всіх вантажів, всієї економіки України, вона прибуває, відбуває через морські порти. І от це треба розуміти, і в це треба інвестувати, щоб оці шляхи морських комунікацій, вони працювали, і вони давали можливість нашій економіці функціонувати. Пане Андрію, ми будемо дякувати вам за участь в нашому ефірі. Спасибі, що долучилися. Це був капітан першого рангу, заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках Андрій Риженко. Дякуємо. І важливу річ зазначив наш гість про те, що Україна відновила експортні обсяги до повномасштабного вторгнення, які були через українські порти, завдяки і українським зенітним військам, і завдяки українським морським безпілотникам. Мабуть, такі кейси, вони в тому числі допомагають зберігати і створювати нові робочі місця, про що, власне, ми з тобою поговоримо і далі. А якщо бути точнішим, поговоримо про гендерний баланс на українському ринку праці, тому що жінок в Україні стали все частіше запрошувати на так звані чоловічі професії. Причина – це дефіцит фахівців, адже люди виїхали за кордон, а багато чоловіків стали на захист України. Тому, аби вирішити проблему браку кадрів, підприємства стали залучати більше жінок до роботи, яку традиційно вважали чоловічою. Пропонують їм навіть спеціальне навчання, аби вони скоріше здобули новий фах. Затребувані жінки на металургійних заводах, автозаправних станціях, в агросекторі пропонують жінкам навіть такі професії, як тракторист, електрозварювальник, електромонтер та водій навантажувача електрокара. З нами зараз Марія Абдуліна, експертка з ринку праці. Вітаємо вас, пані Марія. Добрий день. Отже, українки зараз опановують нові для себе професії, аби замінити на робочих місцях тих чоловіків, яких мобілізували або які стали добровільно до лав Збройних сил України. Як, власне, у гендерному аспекті зараз змінився ринок праці за час повномасштабного вторгнення? Так, дійсно, це не секрет і вже не нова тема, що жінок значно активніше почали роботодавці залучати до ринку праці, як і
на широкий спектр професій, так і на такі умовно чоловічі професії, позиції, які ми раніше вважали, що тільки чоловіки там можуть працювати. І насправді тут є і така сумна сторона, і хороша сторона. Хороша те, що дуже часто жінки, особливо з малими дітьми, були виключені з ринку праці або мали ускладнення з працевлаштуванням. Тобто ми їх так називали соціально вразливою верствою населення, якраз за параметром того, що часто жінки дискриміновувались при працевлаштуванні. І перевага надавалась чоловікам. Наразі ми бачимо, що жінок частіше наймають, і окрім цього, ми бачимо, що активніше наймають не тільки жінок, але й жінок старшого віку і 45+, і так далі. Тобто, це, знову ж таки, категорія, яка часто була виключена з ринку праці. Пані Марія, а розкажіть, будь ласка, це явище, котре ми спостерігаємо, це явище, виклик, криза чи це еволюція на ринку праці? От що це як охарактеризувати от таку історію, яку ми бачимо на ринку праці? Це криза, яка стала еволюцією. Поясню, що я маю на увазі. Ми давно говорили про рівність, ми давно говорили про погану сторону сексизму, тобто коли дискриміновують за статтю. Ми давно говорили, що ринок праці України має стати інклюзивним, тобто найм працівників не має бути за критерієм віку, статі, релігії чи тощо. Але повільно рухалися в цьому напрямку. І зараз ми в тій точці, коли криза зробила ринок праці більш інклюзивним, коли значно ширші групи кандидатів включені до розгляду роботодавцями. Тому називають це ось таким комбінованим терміном. А йдуть взагалі жінки на такі пропозиції? Або чи відгукуються жінки на такі вакансії? І що їх мотивує це зробити? Тобто тут йдеться про зарплати, про можливість опанувати нову професію. Ось що керує жінкою, яка готова, наприклад, спускатися в шахту, що уже стало можливим? Так, безумовно, це зарплатня. Тобто це можливість заробляти гроші, як факт, або ж дещо більші гроші, ніж жінка могла би заробити на іншій позиції. Це і мотивує перейти на такі професії, перекваліфікуватися, які дефіцитні. Тому що розуміємо, коли є кадрова криза, коли є дефіцит кадрів, роботодавці вимушено піднімають зарплатню. І на сьогоднішній день ми бачимо, якщо по результату 2023 року, за дослідженнями бачили, що близько 79% роботодавців надавали відповідь, що вони коригували зарплатню в 2023 році в сторону підвищення. І опитуючи наміри роботодавців на 2024 рік, понад 70% визначають, що вони знову будуть в тій чи іншій мірі збільшувати зарплатню. Тобто це говорить про те, що ринок тисне, кадрова криза тисне, і роботодавці змушені піднімати виплати. І відповідно це створює певну можливість і для жінок. А якщо ми говоримо про критичні дефіцитні професії, то динаміка з зарплатньою, вона тут вища. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється ситуація зараз, ось ця криза еволюція, як ми її назвали декілька хвилин тому на ринку криза, праці? Криза, яка переходить в еволюцію. Так, криза, еволюція теперішня від того, що ми побачили під час коронавірусу, повномасштабне вторгнення і коронавірус. Є щось спільного, бо там теж були дефіцити? Так, спільне є те, що, наприклад, під час ковіду дуже багато підприємств закрилися, бо не могли під час карантину працювати. Особливо це сильно торкнулося обслуговуючої сфери і так далі. Але ми спостерігали такий собі феномен, що під час всього ковіду дуже затребуваними були професії так званих блакитних комірців. Так чи інакше, цей сегмент був все одно дуже затребуваним той час, коли дуже багато людей втратили роботу під час коронавірусу. Це стосувалося людей, які зайняті в сфері роздрібної торгівлі, в сфері логістики і в сфері виробництва.
І що є схожим сьогодні з тим періодом, це те, що незмінно ось ці сфери, вони потребують критично людей. І ми знаємо, що це, власне, про забезпечення таких життєвих функцій населення, тобто населенню потрібно їсти, потрібно доставляти продукти чи інші товари. І ця сфера, вона завжди має потребу в працівниках. Ось це те, що є спільним. Що не є спільним, це ряд професій, які відрізняються все ж таки в ці періоди. І, зумовно, ці тенденції, які ми бачимо про перекваліфікацію жінок, про більшу залученість пенсіонерів в ринок праці, про більшу активність молоді зараз на ринку праці. Тобто, знову ж таки, повертаємося до того, що ширшими стали групи кандидатів, які раніше не так були включені в ринок праці по різним причинам. Пані Марія, а чи почали зараз компанії активно наймати представників з інших країн? Говорили про те, ми з нашими експертами говорили про те, що це тенденція, яка чекає на Україну в майбутньому. То моє питання полягає в тому, чи це майбутнє, воно настає уже сьогодні, і що чекає на Україну, за вашим прогнозом, у найближчі роки у категорії саме трудової міграції і в яких масштабах? Безумовно, так. І дивіться, ми зараз стикнулися з безпрецедентною депопуляцією. Тобто криза, вона не просто кадрова, а криза демографічна. І вона вже є, і вона вже кричуща. Це говорить про те, що ми вже сьогодні стикнулися з кадровим голодом, який буде тільки посилюватися. Відповідно, вже сьогодні, а насправді вчора, потрібно було думати, як ми, власне, діємо в цих обставинах. Тобто це сприяння поверненню наших співгромадян за кордону, це залучення якраз ось більш інклюзивних груп населення, більш ширшого пулу кандидатів. Це і, безумовно, залучення працівників з інших країн. І це один із шляхів поповнення ринку праці. Тут є така проблема, що Україна на сьогоднішній день не настільки конкурентний ринок, наприклад, для наших співдружніх країн, тобто нам буде складно залучити або неможливо залучити громадян європейських країн для роботи в Україні. Тому це мова про те, що ми маємо розширювати і думати про те, звідки все ж таки залучати кадри, тому що трудова міграція – це те, що може врятувати ринок праці України і те, куди точно ринок праці буде рухатися, бо інакше в таких масштабах нам самостійно не заповнити цю потребу. Тобто річ іде про те, щоб Україна запрошувала з інших країн для поліпшення ситуації на ринку праці. Тобто ця ситуація на ринку праці стає загрозливою. Якщо коректно так порівнювати, чи можна скласти враження, яка ситуація в реальному секторі і в галузі послуг? Кому легше, кому важче? І чому? Перепрошую, в якому секторі? Чи в реальному, чи послуг? В виробництві, чи у секторі послуг? Кому зараз легше і людей шукати, і пропонувати роботу? Сектору послуг легше шукати людей, тому що, знову ж таки, за рахунок того, що дуже активно залучається молодь там, з виробництвом велика проблема в тому, що тривалий час суспільно було не модно працювати зварювальниками, слюсарями і так далі. І тут ми стикнулися з такою проблемою. Насправді вона була ще до ковіду, коли не було передачі досвіду від старшого покоління в молодше. Тобто молодь не йшла навчатися на ці професії. А ті, хто були представниками вже цих професій, вони дуже великій масі вже емігрували. Власне, трудова міграція була, але зворотня, з України, наприклад, в Європу. І вже виробництво ще до ковіду стикалося з дуже великим складнощами, наймо саме ось таких фахівців, яких не навчиш за 1-2 дні, коли там слюсар 6-го розряду, він має мати кваліфікацію досить фундаментально. І в даному сегменті зараз
значно драматичніша картина, ніж в сфері послуг. Тому що в сфері послуг все ж таки навчати кандидатів, навчати людей швидше і легше, ніж у виробництві часто. Пані Марія, а яким чином взагалі зараз змінився запит роботодавця щодо статі працівника? Ви ж аналізуєте, мабуть, ці оголошення, пропозиції про роботу. Зараз якісь роботодавці починають вказувати більше, що вони шукають конкретно, наприклад, жінку зі зрозумілих причин? Насправді, законодавством заборонено вакансії вказувати стать, бо це, власне, якраз про дискримінацію. Але неофіційно роботодавці відзначають, що вони більш схильні розглядати жінок і людей пенсійного віку на ряд позицій. Це відповідь на ситуацію ринку. А якщо порівняти ситуацію, яка була до повномасштабного вторгнення, наскільки зараз це масовіше стало? Значно масовіше. Немає, на жаль, таких, знаєте, підрахунків чи статистики немає, я розумію, так. Так, могла би спертися. Я можу сказати, що ми бачимо з опитувань, тобто це такий зріз температури, скажімо так. Безумовно, так, значно частіше це явище. І, знову ж таки, це про те, що з чого ми починали, що ми бачимо значно більшу включеність жінок в ринок праці як таку, тобто це і статистично видно, що жінки працевлаштовується значно динамічніше зараз за чоловіків, але в той же час і велика увага до людей пенсійного віку. Пані Марія, будемо вам дякувати за цю розмову. Багато цікавого вдалося дізнатися і будемо сподіватися на те, що уже не буде, мабуть, сенсу говорити ні про гендерний розрив в оплаті праці. Нам вдасться це подолати найближчим часом. І також перед тим, як попрощатися з вами, я нагадаю, що за даними Міноборони, близько 67 тисяч жінок зараз стали до Збройних сил України, є військовослужбовицями, за що ми їм подякуємо, велика їм за це шана. Тут також, бачиш, гендерне питання, воно має гендерне, свої сподіваємося, нюанси. Ще нівелюється те, про що пані Марія говорила, це про різницю у зарплатах в Україні і в Європейському Союзі. Дякуємо вам. Була Марія Абдулліна, експертка з ринку праці. Дякую. Ми прямуємо активно до Європейського Союзу. Україна готова до переговорів про вступ у Євросоюз. Наша країна здійснила усі 4 законодавчі кроки, які визначила Європейська комісія для фактичного початку перемов. Про це заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква розповів заступнику міністра закордонних справ Литви Сімонасу Сатунасу, із яким зустрівся напередодні. Україна очікує на ухвалення переговорних рамок після європейських виборів у червні, сказав Жовква. І зараз з нами на зв'язку Роман Єделєв, це юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас в нашому ефірі, пане Романе. Вітаю вас. Отже, давайте зараз оцінимо, наскільки кроків ми зараз підійшли ближче до початку переговорів повноцінних про євроінтеграцію України, про вступ до Європейського Союзу. Ну, дивіться, нам треба розуміти процедуру. Після того, як Україна отримала статус держави-кандидата на членство в Європейському Союзі, Європейська комісія повинна була розробити переговорну рамку для того, щоб ці переговори вести і представити її Раді Європейського Союзу для подальшого затвердження. 12 березня 2024 року Європейська комісія таку переговорну рамку представила. І от ще тоді почали говорити, що найімовірнішим сценарієм буде затвердження цієї переговорної рамки в кінці червня. Тоді ж проведення саміту Україна-ЄС і от такий офіційний старт переговорів. Я на даний момент не бачу жодних для того, щоб ця подія, саміт Україна-ЄС, не відбувся в кінці червня. Причина, чому так затягнулася розробка цієї переговорної рамки і затвердження, це справді вибори в Європарламент, які відбудуться на початку червня. І за результатами цих виборів може бути змінена Європейська комісія. Європейська комісія точно буде змінена. Щонайменше окремі персоналі, невідомо, хто очолить Європейську комісію. І от після
виборів в Європарламент можуть бути ще стіни в цю переговірну рамку. Але я впевнений, що все це відбуватиметься максимально швидко, тому що так склалася кон'юнктура на сьогоднішній момент, що абсолютно всі зацікавлені в тому, щоб цю переговорну затвердити в кінці червня. З 1 липня в Європейському Союзі, в Європейській Раді головує Угорщина. Навряд чи Угорщині хочеться, щоб переговорну рамку затверджували саме під час її голосування. Також держави, які там однозначно підтримують євроінтеграційні прагнення України, вони теж не хочуть лишати ось це проведення саміту на час, коли головуватиме Угорщина, тому що раптом що може статися. Тому, бачите, всі зацікавлені. Якщо ми отримаємо більш-менш прогнозовані на сьогоднішній момент результати виборів до Європарламенту, там не буде однозначної перемоги крайніх правих партій чи крайніх лівих партій, чи там євроскептиків, то будемо сподіватися, що в кінці червня саміт Україна-ЄС і починаємо вже працювати за переговорною рамкою. Пане Романе, а нагадайте, будь ласка, ось ці 4 законодавчі кроки, котрі пройшла Україна, що зробили українські законодавці, що поухвалювали для того, щоб почати вже офіційний процес перемов із Європейським Союзом для наших глядачів? Тут навряд чи можна сказати, що саме 4 законодавчі акти. Треба все ж таки говорити, що це така, знаєте, ціла системна законотворча робота. Я однозначно можу сказати, що внесення змін до закону України про національні меншини спільноти мало місце. Також мало місце розробка законодавства про лобіювання. Так, ось цю діяльність. Також були внесені зміни в законодавство щодо боротьби з корупцією і в проведення конкурсів. От це такі 3 основні сфери, в які Україна внесла зміни. Ну, а говорити, знаєте, тут, що от ми якийсь закон змінили саме через наші євроінтеграційні прагнення, я б не став, от прямо так говорити, якщо ми говоримо для глядачів, так, для європейських партнерів, звичайно, ми маємо підкреслювати, що ми постійно робимо кроки для європейської інтеграції. Так? Тому що на прикладі Грузії ми бачимо, що статус держави-кандидата на членство в ЄС, він може бути відкликаний, якщо держава йде зворотнім шляхом від європейської інтеграції. Тому для європейських партнерів, звичайно, ледь не кожна зміна нашого законодавства зараз продуктована євроінтеграційними прагненнями. Але для українців, звичайно, євроінтеграційні прагнення дуже важливі, але ж ми наше законодавство для нас самих. І от якщо законодавство передбачає боротьбу з корупцією, так, то це потрібно і нам, і не лише для євроінтеграції. Якщо ми встановлюємо правові рамки для діяльності з так, не до кінця зрозуміло, як це все буде працювати, але ж ми розуміємо, що ті особи, які є олігархами або інші особи, можуть певним чином впливати на прийняття тих чи інших рішень у тій самій. Тобто тут потрібне регулювання. Чудово, що Україна його прийняла. Так само законодавство щодо національних меншин. Хоча це питання, воно дуже небезпечне, так? І ми зазвичай говоримо, що ми звертаємося до цього питання лише через те, що Угорщина постійно його підіймає. Мені все ж таки хотілося, щоб і про правозахисний аспект. Все ж таки Україна – багатонаціональна держава. В Україні проживає значна кількість національних меншин. І хочеться, щоб права цих національних меншин, спільнот були належним чином захищені. Тому тут, бачите, ситуація плюс-плюс насправді. Ми і приймаємо євроінтеграційні закони, ми і сприяємо кращому правовому регулюванню в Україні.
От, пане Романе, якраз до цього. Чи залишаються у Європейському Союзі зараз країни ще, які дуже скептично ставляться до початку або взагалі виступають проти початку офіційних переговорів з Україною? Ми вже з вами пригадали про Угорщину. Чи вдалося нам, зрештою, своїми дипломатичними зусиллями, своїми законодавчими зусиллями прибрати всі ці проблемні питання і принаймні на цьому етапі, як початок офіційних переговорів, домовитися із Угорщиною в тому числі? Ну, як видається, то на даному етапі змогли. Я не очікую, що якась держава-членкиня Європейського Союзу заблокує початок переговорів. Звичайно, перш за все в голову приходить саме Угорщина і Словаччина. Але, знаєте, це таке процедурне питання. Якщо вже було прийнято рішення про те, що Україна отримала статус держави-кандидата, то Україна отримає і ось цю от переговірну рамку. А от вже з переговірною рамкою тут нам треба буде відмовлятися від такого поділу на євроскептики і там держави, які підтримують Україну, тому що буде дуже велика кількість аспектів, по яким будуть вестися переговори, і ці переговори будуть складними з різними державами з різних аспектів. Тому що якась держава буде більше хвилюватися про захист свого сільського господарства. Якась держава буде більше хвилюватися про захист, не знаю, там, прав осіб, які здійснюють перевезення, так, там, далекобійників. Така держава, як Польща, я впевнений, що з ними будуть дуже складні переговори по кожному розділу ось рамки. І до цього треба ставитися нормально, тому що підтримка України, чудово, що вона є, чудово, що є ось цей от загальноєвропейський консенсус про те, що Україна має стати державою-членкиною Європейського Союзу. І от навіть, ну тут не треба ж говорити Угорщина, так? Треба казати, режим Орбана виступає з такими заявами, що Україна створить більше проблем для Європейського Союзу. Все ж таки держави-членкині, їхні суспільства розуміють, що ні, Україна привнесе в Європейський Союз більше плюсів. Але при цьому кожен уряд хоче, щоб його переобрали. І кожен уряд розуміє, що для цього треба захистити своїх громадян, своїх виборців, і щоб вони не стали жити гірше. І от як забезпечити, розумієте, щоб всі інтереси були забезпечені, щоб і Україна погодилася на ті умови, які висуваються до неї. А ці вимоги будуть доволі жорсткі, так, Україна там певний період часу буде жити в таких умовах, знаєте, такого перехідного етапу, навіть ставши державою-членкиною Європейського Союзу. От це все дуже непросто, це дуже тривалий процес, але ми маємо, ну, тут, знаєте, знаходити ось цей от компроміс, і я сподіваюся, що все це не затягнеться на довгі роки, але, ну, розумієте, стати державою-членкиною Європейського Союзу – це складне завдання, а в умовах збройної агресії Російської Федерації – це вдвічі складніше завдання. Найголовніше, що Україна вже вийшла на фінальний етап, тобто, як це виглядає, тепер потрібно домовитися із кожною країною Європейського Союзу, щоб вона погодила, а далі вже двері цілком відчинені для нашої держави. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. І з нами був Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А також з великим задоволенням подякуємо нашим глядачам, які провели цей вечір з нами. Для вас працювали Віталій Школьний та Яся Лепка. До зустрічі.